Продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада УРСР проголошує незалежність України та створення самостійної держави Україна. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України має чинність виключно Конституція і закони України. З такими словами, в тексті акта проголошення незалежності України народилась наша держава рівно 25 років тому, 24 серпня 1991 року. І сьогодні ми святкуємо перший ювілей її незалежності. І відзначати будемо його сьогодні жваво, бадьоро та так, щоб усі відчули, що сьогодні святкує наша нація. Тому у цей особливий день ми підготували для вас безліч корисної інформації, адже ви дізнаєтесь пізнавальні факти про незалежність. Феноменальні цікавинки, символічні події, які пройдуть сьогодні у столиці, матимете змогу переглянути зворушливі сюжети наших журналістів та разом з нами відкрити для себе маловідомі сторінки історії, про які розповідатимуть наші спікери. А ще з нагоди такого свята ми сьогодні працюватимемо у двох студіях. І наша колега Альона Гаряча зараз знаходиться на другому майданчику, де компанію їй складатимуть найспівучіші, найвідоміші і найпозитивніші зірки українського шоу-бізу. Хоча про це, звісно, вона може розповісти самостійно. Тож, Альона, доброго ранку тобі! Вітаємо тебе зі святом і розповідай, власне, хто зараз у тебе знаходиться на локації, хто буде першим вітати сьогодні Україну з днем народження і 25-ю річницею її незалежності. Тож, будь ласка, тобі слово. Так, студія, вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». Я щиро хочу, перш за все, привітати з цим величним днем, днем 25-ї річниці незалежності нашої країни. Саме завдяки нам з вами, простим громадянам, які вірять у свою державу вже 25 років, як Україна демонструє світові твірдість та прагнення до свободи. В цей день я хочу побажати, перш за все, нам сили для того, щоб ми з вами змогли перетворити нашу державу у справжню світову перлину. Ну і, звичайно, я запрошую всіх провести цей святковий день разом з телеканалом «Київ». Духовні символи України, наші прекрасні українські пісні лунатимуть сьогодні, впродовж цього дня із нашої паралельної студії. І першими чарувати глядачів яскравим видовищем пісенного мистецтва буде колектив із 20-річною історією, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів, офіційний володар звання «Народний аматорський колектив», ансамбль української пісні «Чарівниця». Їм слово. Нам славутич батько! Україна, мати! Родою козацьку будемо співати! Воля
так ми розпочинаємо святкування Дня Незалежності. Студія, вам слово. Дякуємо тобі, Альоно, дякуємо твоєму чарівному колективу. Ми ще неодноразово з тобою сьогодні будемо спілкуватися. І на такій музично піднесеній ноті ми розпочинаємо наш святковий ефір. І традиційно о цій порі наші колеги із СТН готові ділитися порцією свіжих новин. Тож далі слово Олександрі Роздорожній. У цей святковий день незалежності нашої країни неодмінно доброго і бадьорого ранку бажає вам уся команда СТН. Ми оперативно розповідатимемо про все, що відбувається сьогодні у столиці та країні. Через масові урочисті заходи з нагоди 25-ї річниці Незалежності України сьогодні буде складно пересуватися містом на автомобілях. Зокрема, на час проведення легкоатлетичного забігу у вишиванках обмежено рух до 1-ї години дня на Русанівській набережні, а з 9-ї ранку до опівдня на Дніпровській набережні. Вулицю Івана Мазепи перекрили до 8-ї вечора задля проведення фестивалю «Печерський вернісаж», а військовий парад обмежить рух Хрещатиком та прилеглими вулицями. Від 7:20 ранку перекриють вулиці за маршрутом руху колон від вулиці Маршала Рибалки до Хрещатика, і також будуть закриті для проїзду вулиці за маршрутом іншої колони від заводу «Авіан» до вулиці Туполєва до Хрещатика. Громадський транспорт теж зазнає змін звичних маршрутів. Деталі дізнавайтесь на сайті КМДА. Також сьогодні від 8 ранку тимчасово закриють станції метро «Майдан Незалежності» на вхід та вихід та Хрещатик, зокрема на вихід на Інститутську. Пересадки на станціях здійснюватимуться у звичному режимі. Сьогодні у столиці значно посилять заходи безпеки. У місті чергуватиме до 5 000 правоохоронців. Особливо пильнуватимуть у центрі Києва, зокрема на Майдані Незалежності, де о 10-й відбудеться військовий парад. Довкола встановлять рамки металошукачів. Поліція проводитиме поверхнево перевірку громадян. Киян та гости просять із розумінням поставитись до заходів безпеки та за можливості мати при собі документи. Попри свято, на Донбасі не припиняються бойові дії. Протягом минулої доби ворожі війська здійснили понад 20 обстрілів. Російські окупанти активно застосовують заборонену мінськими домовленостями важку артилерію, а також міномети, великокаліберні кулемети, стрілецьку зброю, БМП. Лише на Маріупольському напрямку по наших позиціях випустили понад 30 снарядів. За минулу добу зазнали поранень 8 українських бійців. На Донецькому напрямку вогонь з мінометів противник вів у Луганському та Світлодарську. Гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю застосував поблизу Верхньоторецького. У Світлодарську зафіксовано вороже БМП. На Луганщині вогонь відкривався з мінометів калібру 82 мм та автоматичних станкових гранатометів у Кримському. Зі стрілецької зброї у Лопаскиному поблизу Золотого зафіксовано снайперський вогонь. Українським захисникам на Східному фронті передали військову техніку – майже 150 одиниць. Літаки, вертольоти, танки, зенітки, САУ, БМП і БТРи. Презентувати серйозне підсилення бійцям напередодні поїхав сам президент. Петро Порошенко зазначив, цьогоріч вітчизняні підприємства оборонно-промислового комплексу передали військовим близько 1000 одиниць озброєння та техніки, тож українська армія практично повністю технологічно озброєна. Представлені тут зразки озброєння військової техніки, здатні ефективно виконувати поставлені командуванням завдання, які стоять перед нашими Збройними силами. Ми ж будемо і надалі демонструвати народу результати роботи нашої військової промисловості. Кожен громадянин повинен бачити техніку і зброю, в які він інвестує, відраховуючи свої податки. Ставати на ноги нашим бійцям допомагають німецькі лікарі безкоштовно. І ще 6 українських бійців забрав на лікування до Німеччини Бундесвер. Усі отримали важкі поранення під час бойових дій на сході України. Комплексне та тривале лікування у німецьких лікарнях бійці проходитимуть протягом року. Вперше така акція відбулася у березні 2014-го. Тоді до Німеччини перевезли громадян України, які отримали поранення під час подій на Майдані. Це вже 6-е транспортування. За 2 роки лікування у військових шпиталях Німеччини пройшли понад 80 поранених бійців. І організатори запевняють, ця акція не остання. Ця співпраця була направлена на те, щоб відібрати з тої кількості травмованих і поранених, які на сьогоднішній день
знаходяться в нашому національному військово-медичному клінічному центрі і в інших військово-медичних клінічних центрах Збройних сил, саме тих пацієнтів, які на сьогодні потребують такого високоспеціалізованого і високоспеціалізованого лікування. Ми маємо врятувати та відновити функціональні можливості кінцівок або вражених частин тіла пацієнтів. І не менш важливе завдання – подолати інфекцію. На жаль, багатьох поранених розвиваються хронічні інфекції, що потребують не одного операційного втручання. Учасникам АТО з нагоди Дня Незалежності Віталій Кличко вручив державні нагороди та відзнаки Київського міського голови, медалі «Честь, слава, держава». Нагороди отримали також видатні кияни, лікарі, вчителі, підприємці, волонтери, люди мистецтва. Мер Києва зазначив, українці пам'ятають тих, хто боровся за незалежність і суверенітет нашої вітчизни, і хто поліг за Україну. І попросив присутніх вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Нагороди та відзнаки отримали цьогоріч 360 бійців АТО та 50 видатних киян. В першу чергу тут знаходились люди, які будують незалежність нашої країни. Я багато разів казав, ще раз хочу підкреслити, від успіху кожної з цих людей залежить успіх нашої країни. Я дуже вдячний їм і подякував. Сьогодні мав можливість вручити державні нагороди за ту працю, яку вони роблять для того, щоб наша країна стала дійсно сильною. 90% шкіл та садочків столиці вже мають у своєму штаті медичних сестер. Утім, ще 10% вакансій залишаються вільними. Як їх заповнити? На спільному зібранні вирішували освітяни, медики та керівники районів столиці. Під час наради заступник голови КМДА Микола Поворозник доручив головам районів взяти під особистий контроль стан забезпечення закладів освіти медперсоналом та перевірити, чи забезпечені медичні кабінети ліками для першої допомоги. Зі свого боку, департамент охорони здоров'я КМДА проведе необхідні заходи щодо організації навчання та підготовки спеціалістів. Крім того, в обов'язковому порядку буде розглянуто питання щодо запуску безкоштовних курсів підвищення кваліфікації медичних працівників навчальних закладів. Так, у школах не вистачає на сьогодні станом 56 медичних сестер. Це вакантні місця. Основна причина, я хочу, щоб всі розуміли, на заповнення вакантних посад – це низька заробітна плата. Як правило, до нас йдуть люди пенсійного віку, які вже пішли з медичних установ, вони йдуть до нас. Ми домовилися, що будуть закріплені медичні сестри від поліклінічних закладів районних і будуть надавати ті всі послуги, які мають надавати сестри, які стоять у штаті. В Києві відремонтували пошкоджений після ДТП вхід на станцію метро «Сокорки». Про це повідомляє прес-служба столичного метрополітену. Тож тепер станцію можна користуватись без обмежень. Нагадаю, 10 серпня поруч із входом на станцію перекинувся вантажний автомобіль, внаслідок чого був пошкоджений вхід у підземний перехід, а з 12 серпня його частково зачинили на ремонт. Проїхатися у ретро-поїзді сьогодні пропонують маленьким українцям. Він курсуватиме на Київській дитячій залізниці у Сирецькому парку. Повідомляють ОНН з посиланням на прес-службу КМДА. Покататися у незвичайному потязі малечі пропонують з 11 години до 15:30. Наразі в мене все. Наші журналісти продовжують тримати руку на пульсі усіх подій, які відбуваються у столиці та країні. Про найважливіше розкажу вже за годину. Надалі не менш актуальною, цікавою та корисною інформацією вже готові поділитися з вами наші, як завжди, бадьорі та позитивні Андрій та Катя. Зі святом вас і вам слово. Дякуємо тобі, Саша, за таку інформаційну добірку свіжої інформації. Ми ж тебе також вітаємо з цим святом і хочемо тобі побажати тільки гарного і бадьорого настрою, і щоб твої новини в наступному випуску були не менш важливими та актуальними. Тож чекаємо тебе вже ближче до 8:00. Так, менш ніж за годинку вже зустрінемось. До зустрічі. Ну і такий важливий день для кожного українця ми не можемо не розпочати з історичних фактів. Вперше День Незалежності України було відзначено 16 липня 1991 року. 24 серпня 1991 року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалила акт проголошення Незалежності України, який 1 грудня того ж року підтвердив народ на всеукраїнському референдумі. Тому, згідно з постановою Верховної Ради про День Незалежності України, було змінено дату святкування. І починаючи з 1992 року, це свято відзначається щорічно. А тепер від подій історичних переходимо до новин сьогодення.
Уперше за три останні роки за кошти міського бюджету закуплено штучні кришталики на суму понад 3 мільйони гривень. Про це повідомив заступник голови КМДА Микола Поворозник. За його словами, щороку операцію зі зміни кришталиків у середньому потребує кілька тисяч киян. Деякі з них, щоб не чекати у черзі на безкоштовні витратні матеріали, купують їх за власний кошт. Але залишається багато пацієнтів, для яких це досить значна сума. Посадовець зазначив, що наразі в Київському центрі мікрохірургії ока очікують на оперативне втручання зі зміни кришталиків понад 460 пацієнтів пільгової категорії. Київ та Мехіко налагоджують співпрацю та обмінюються досвідом у сфері охорони здоров'я. Про це повідомив заступник голови КМДА Микола Поворознік під час зустрічі із міністром охорони здоров'я міста Мехіко. Відтак, мексиканська сторона презентувала програму «Лікар у твій дім», яка отримала високу оцінку у Гарвардській школі охорони здоров'я та була рекомендована для впровадження у Мексиці та Латинській Америці. Програмою передбачено надання медичної допомоги соціально незахищеним верствам населення. Своєю чергою Микола Поворознік висловив сподівання на плідну співпрацю та обмін досвідом. У Національному Києво-Печерсько-історичному культурному заповіднику відкрилась виставка «Шедеври світового вбрання 19-го початку 20-го століття». Вінчальна палітра, відтак кожен із експонатів, представлених на виставці, розкриє відвідувачам таємниці обряду вінчання. Пошановувачам мистецтва минулого продемонструють ошатні сукні, костюми, капелюшки, прикраси, парасольки та віяла, дитячі іграшки, ляльки, візочки, ялинкові прикраси та інше. Оглянути виставку можна буде до 15 грудня цього року, щоденно з 9 до 18 години. Під час відзначення 25-ї річниці Незалежності України у столиці розгорнуть 20 додаткових пунктів тимчасового базування швидких. Про це повідомив заступник голови КМДА Микола Поворознік. Відтак, у Києві працюватимуть 195 бригад екстреної медичної допомоги і в день, і 115 вночі. Крім того, у Центрі екстреної медичної допомоги в святкові дні організовано додатковий пост для координації дій бригад, що забезпечують медичний супровід масових заходів, додав посадовець. Він також нагадав, що про постійно діючу службу поради лікаря, послугами якої можна скористатися за телефоном 1583. Ну і далі традиційно в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Згідно з офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 25 гривень 29 копійок, євро – 28 гривень 59 копійок, а російський рубль – 39 копійок. Готівковий курс банки виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 25 гривень 43 копійки, продаж 25 гривень 95 копійок, євро – купівля 28 гривень 52 копійки, продаж 29 гривень 31 копійка, а російський рубль – купівля 37 копійок, а 40 – продаж. Інформацію надано фінансовим інтернет порталом Finance.ua. Природа настільки багата і різноманітна, що вчені донині не розгадали всі її загадки. Здавалося б, сучасну людину важко здивувати, та творіння рук людських ніколи не зможуть зрівнятися із силою природи. Нам не збагнути її замислів і законів, ми можемо лише захоплюватись її дивиною. Втім, наша Україна може пишатися красою своєї природи, і в цьому навіть немає сумнівів, адже наша територія теж славиться природними феноменами. Одним з найдивовижніших природних явищ в Україні є так званий тунель кохання, що розташувався в Рівненщині у місті Клевань. Він утворився самостійно через зарості дерев і кущів. Втім, така дивовижна арка має символічне значення. Ті, хто побував тут, розповідають про дуже сильну ауру, яку можна відчути. А колія на дві рейки – це ніби символ шляху для двох доль. Якщо самотня людина, стоячи у цьому тунелі, загадає бажання знайти свою половинку, то воно обов'язково збудеться. І справді важко утримати, щоб не загадати бажання, коли стоїш ніби посеред казки. Тут все здається якимось чарівним. Ця туристична пам'ятка заслужила визнання виключно своєю красою. Красою, створеною магією найвидатнішого у світі архітектора природи. А от чим нас дивує сьогодні погодна ситуація по всій території України, я готовий вам розповісти просто зараз. Тож, на заході нашої країни сьогодні спостерігається більш-менш хмарна погода з проясненнями. Опади тут з'являтимуться, тож насолоджуйтесь, не з'являтимуться і насолоджуйтесь гарною погодою. Температура повітря в день становитиме 25 градусів тепла, а вночі 18 градусів із позначкою плюс. На півночі нашої країни розгуляється рясний дощ, але буде досить тепло. Вдень повітря прогріється до 24 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 18 градусів із позначкою плюс.
На сході нашої країни деякі місця накриє злива, декому пощастить сухою сонячною погодою. Вдень стовпчик термометра підніметься до 32 градусів тепла, а вночі опуститься до 24 із позначкою плюс. На півдні очікується дощ, тож якщо ви перебуваєте біля моря, сьогодні, можливо, не вдасться вам позасмагати. Денна температура повітря сягатиме 32 градуси тепла, а нічна – 23 градуси вище нуля. Ну і у Києві сьогодні також дощитиме, однак ми впевнені, що цього святкового дня ніщо не зіпсує вам настрій. День стовпчик термометру покаже 24 градуси вище нуля, а вночі – 19 градусів тепла. Ось такою буде погода по всій території України. Втім, навіть якщо сьогодні дощитиме, я сподіваюся, що у ваших душах буде залишатись тільки піднесений настрій, адже цей день символізує народження нашої держави. Тож, давайте зробимо усе можливе для того, аби наша українська земля відчула, як її люблять, цінують і поважають. І пропонуємо, звісно, це зробити у компанії «Ранку по-київськи». Ми крокуємо далі. Між нашими країнами пролягає понад 4 тисячі кілометрів. Та все ж ця держава настільки близька нам по духу, що здається, ніби вона знаходиться на відстані витягнутої руки. Її дружну підтримку і надійне європейське плече ми відчуваємо ще з початку 1992 року. За останні 10 років Португалія стала домом для десятки тисяч українців. За її власними словами, вони влились в Україну настільки органічно і стали такою потужною спільнотою, що перебуваючи у столиці Португалії Лісабоні, легко втратити відчуття реальності. І здається, що нікуди не виїжджав і знаходишся у рідній Україні. Це все відбувається лише тому, що у Лісабоні вільно діє українська церква, суботня школа, декілька громадських організацій і емігрантське радіо. Про нероздільний зв'язок наших народів говоритимемо далі з письменницею Оксаною Максимишин-Корабель, яка наразі перебуває у Португалії. Доброго ранку вам! Доброго ранку вам, пані Оксано! Вітаємо Доброго вас ранку. 25-ї річниці Незалежності України. І найперше хотілося б запитати у вас, чи відзначатимуть цю знакову подію у Португалії? Так, звісно, українська громада сьогодні збереться у Лісабоні, збереться по своїх церквах, будуть правитися молебні, будуть звучати українські пісні. Вчора, там, де живуть українці, були наші прапори. Усіх піднесений настрій. Ми живемо Україною, ми дихаємо Україною, ми любимо вас, українці. Відомо, що в Португалії, ми вже сказали, діє українська церква, суботня школа. Які ще відбуваються культурні події і як відбувається культурний обмін між нашими державами? Вчора мені дуже приємно, що справді вже стало посольство українське наше, тому що коли проводився Майдан, нас тоді не підтримували, а зараз є наша посол, пані Інна Огнівець. І вчора на нашому посольстві також були прапори. Зараз пора відпусток, і всі одні повертаються сюди, в Португалію, інші їдуть в Україну. І я також повернулася буквально 2 дні тому з України. І знаєте, сьогодні святковий день, а мені думається про них, про тих хлопців, які не повернулися з боїв, які полягли за волю нашої України. І я багато подорожувала, і кожне містечко, в кожному містечку зараз є пам'ятники Небесної Варти, і присвячені тим хлопцям, які загинули на Сході. І в моєму містечку Новояворівськ, звідки я родом, також є пам'ятник біля церкви. І там так тихенько співають пташки, все зелено. І я прийшла до того пам'ятнику, і мені написався такий вірш «Небесна Варта». Прийшла до вас, щоб подивитись вічі, ці чесні очі, карі і голубі. Ви всі не повернулися із Січі, хтось на Майдані, хтось був на війні. Тут тихо так, лиш догоряють свічі, і квіти до портретів хтось несе. А на устах усмішки, наче вічність, і монах до церкви попри вас іде. Прийшла до вас, щоб сказати, варто, заради України на землі, ви всі тепер для нас. Небесна Варта, вогонь святий, що запалав душі. І цей вогонь не згасне вже ніколи. Нам вистачить до боротьби снаги. Мої сучасники, мої соколи, і на нашій долі вишиті хрести. Вони полягли для того, аби ми сьогодні мали цей день, аби ми могли одягнути вишиванки, аби ми мали це українське слово, аби ми з вами говорили, зустрічалися, щоб такі, як я, емігранти, мали можливість приїхати додому. Щоб ніхто нас не виселяв з Сибіри.
я низько схиляю голову, і я сьогодні думаю про них. Дякуємо вам, пані Оксано, за такі щирі емоції, якими ви поділились у нашому ефірі. Ми ж нагадаємо, що про життя української громади у Португалії ми говорили з письменницею Оксаною Максимишин-Корабель. Ну, а ми продовжимо далі. Давні стяги на Русі були у великій шані ще за часів язичництва, а після запровадження християнства вони освячувались образом животворящого Христа, що було перейнято від греків. Слов'яни обожнювали свої знамена і вірили, що у воєнний час вони найсвятіші від усіх ідеалів. Наш прапор цікавий навіть самою топонімікою цього слова. Префікс «пра» має зв'язок з латинським «пара», що означає «надзвичайний», «величний». Відповідно, маємо й аналогічні слова «пращур», «прадід», «праді», «правда» і «прапор». Прапор був тим символом, який під свої кольори мав зібрати людей в тяжкі часи в одне місце, наприклад, збір війська на полі бою. Звідси ще одне його значення – стяг, те, що стягує. Але наше знамено цікаве не лише цими характеристиками. Як всім відомо, наш прапор має жовто-блакитні кольори, які складаються з двох рівних частин. Перевага не надається ні одному, ні іншому. Вони рівнозначні, як дві сили, від яких залежить в подальшому вся кольорова гама планети. Ну, а детальніше про історію створення українського прапору дізнаєтесь із нашого наступного сюжету. Герби прапор країни відображають історію народу, мрію творця і гідність своїх громадян, сказав Мішель де Монтень ще в 16 столітті. Ця фраза як ніколи є актуальною і нині. Прапор для мене означає, по-перше, це символ незалежності України, це гордість за свою країну і це можливість для мене самовиразитися як українцю. Це ж символ нашої держави, це гордість наша, це наша любов, це наше все. Прапор – це символ України, нашої незалежної рідної неньки. Тепер він означає для багатьох набагато більше за останні 2 роки. Синьо-жовта кольорова гама дійшла до нас ще з часів Галицько-Волинського князівства. Сучасний варіант стягу використовував гетьман Скоропадський як символ держави. Саме після приходу до влади 29 квітня 1918 року Центральна Рада під керівництвом гетьмана змінює жовто-синій прапор на синьо-жовтий. Існує кілька версій зміни кольорів. Одна із версій – версія суто геральдична. У період гетьманату змінюється герб. Новий український герб, запроєктований Георгієм Нарбутом, має інший основний символ – козака у червоно-блакитному вбранні на золотому тлі. Імовірно, що саме зміна порядку кольорів на гербовому щиті спричинила зміну порядку кольорів на прапорі. Друга версія тлумачення більш фольклорна, поширена в українській громадськості. Тлумачення синього і золотого кольорів як кольору неба і кольору хліба. В усі періоди нашої історії українці залишались вірними синьо-жовтому стягу. Наприклад, 1 травня 1966 року уродженець Одеси Георгій Москаленко та уродженець Київщини Віктор Кукса підняли український стяг над будівлею Київського інституту народного господарства. 2 квітня 1990 року у Другобичі підняли національний прапор над будівлею ратуші. Зробив це тодішній голова міської ради Мирослав Глубіш. Мирослав Іванович розповідає, що для нього прапор – символ його особистої боротьби з большевизмом. Ми за той прапор були по тюрмах, по таборах, по Сибірах. За той прапор страдали наші батьки, боролись в боях з большевиками, з комуністами. Ото є для нас національний прапор, ми тим жили. Наразі прапор України – не тільки офіційний символ нашої держави. Це символ революції, перемоги та боротьби. І з ними йшли у бій, проливали за нього кров та сльози щастя. Іншими словами, прапор України – невід'ємна частина нашої нації. Ми чули той плач ще малими і в серці сказали собі, для тебе живемо, Україно, щоб волю здобути тобі. Здобували волю і здобудемо долю. Ми продовжуємо наш святковий ефір середи і закликаємо вас залишатися тільки у нашій компанії, аби першими дізнатися у такий символічний для України день про найрізноманітніші події, що передували здобуттю незалежності. Ми впевнені, буде пізнавально, цікаво і просто феноменально, тому не перемикайте і не пропустіть все найважливіше.
Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Це «Ранок по-київськи» і ми продовжуємо створювати для вас святковий настрій і насичувати вашу обізнаність актуальною і важливою інформацією. Ну і, звісно, у 25-ту річницю незалежності нашої держави хочемо привідкрити сторінки історії. А саме 24 серпня 1991 року у Верховній Раді УРСР о 10 ранку почалося бурхливе та емоційне засідання, яке з перервами тривало до пізнього вечора. У залі були присутні 363 депутати з 450. Перед будівлею парламенту зібралися від 30 до 50 тисяч українців з синьо-жовтими прапорами, які слідкували за засіданням депутатів через вуличну пряму трансляцію. Час від часу вони скандували «Незалежність» та «Прапор на Раду». Люди не розходилися до самого вечора, поки парламентарі не ухвалили доленосного акту про проголошення незалежності. З чим я нас усіх і вітаю. А тепер можемо перейти до актуальних подій сьогодення. Як би не було складно, українці зможуть побудувати країну, в якій мріють жити, наголосив мер Києва Віталій Кличко з нагоди Дня Незалежності України. За його словами, 25 років досить для того, аби народилось і виросло нове вільне покоління. Водночас нині Україна проходить через великі випробування та захищає на Сході свою незалежність, наголосив міський голова. Він також зазначив, що в мирному житті країна досі бореться з системою і відстоює реформи, які так необхідно втілити. Мер Києва Віталій Кличко на честь Дня Незалежності вручив державні нагороди та відзнаки учасникам АТО, які захищають Україну на Сході, а також видатним киянам. Мер висловив вдячність кожному, хто відстоює незалежність України. Також він підкреслив, що українці пам'ятають тих, хто поліг у боротьбі за нашу державу. Віталій Кличко також зазначив, що багато киян та з активною позицією у різних сферах суспільного життя роблять Україну успішною. Зокрема, лікарі, вчителі, підприємці, волонтери та люди мистецтва. Відтак, нагороди та відзнаки отримали 360 бійців АТО та 50 видатних киян. Безумовно, міць народу в його єдності лише тоді, коли ми разом, ми є великою, майже непереможною силою. Але не менш важливим є підтримка й наших країн інших. Саме її продемонстрували представники посольства Великобританії та президент Литви Далія Грибаускайте у привітанні України з Днем Незалежності. Буваю часом, слипну від краси, спинюсь ніцями, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чесно, незрадливо. Усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і недлина, що хоч спинись і з Богом говори. Дорогі українські народи, щиро вітаю вас з Днем Незалежності. 25 років тому ваш народ вирішив творити незалежну країну. Бережіть єдність на складному шляху реформ. Творіть свою країну самі і своїм прикладом надивайте інших. Прагніть до такої країни, про яку мрієте. Лишайтеся рішучими. Ви обрали правильний шлях. Литва з вами. Слава Україні! Сьогодні українці відзначають 25-ту річницю незалежності нашої держави. Наша ненька пройшла крізь багато революцій. Втім, і сьогодні за її територіальну цілісність воюють і проливають свою кров наші солдати на сході України. Відтак, щодня ми не оминаємо можливості вам першими повідомити про ситуацію, яка склалася за минулу добу на сході нашої держави. І сьогодні у цей знаковий день маємо таку можливість і поспілкуватися з речником штабу АТО Іриною Барановою. Будемо прямо зараз. Доброго ранку, пані Ірино. Ми вітаємо вас і вітаємо наших українських воїнів з цим святом. І хочеться насамперед дізнатися, чи відзначатимуть 25-ту річницю незалежності нашої держави бійці в зоні АТО, який, власне, дух панує між нашими солдатами наразі. Доброго ранку. Ми вітаємо вас навзаєм. Бойовий дух дуже високий. Ворог не дає нам розвантажитись. Ми маємо дуже багато артобстрілів, майже десяток за минулу добу. І вже на сьогоднішню, після 12:00, ми маємо ще 9 обстрілів з важкої артилерії. Ворог хлопець зі 120-х мінометів, заборонених мінськими домовленостями. Розкажу вам по напрямках. На Луганському
до того була відносна тиша, сьогодні ворог активізувався. Зі 152-го калібру артилерії обстріляне Калиново-Попас, Новозванівка, Жолобок, Новоташківське. Калібр 122 мм застосовано по Кримському. Також на Донецькому напрямку артилерія важка використана по Троїцькому та Луганському, більш ніж при десятки снарядів. По Світлодарську та Авдіївці лупили зі 120-мм мінометів. Зараз мені дзвонила Катерина з ЦКК буквально пару хвилин тому. Сказали, що дуже великі є втрати. Ну, дома, житлові будинки розрушені. Запрошують, до речі, представників ЗМІ зафіксувати. Також танки були, більше трьох десятків снарядів випущено з танки саме. На Маріупольському напрямку під артобстріл потрапили Широкино, там понад 120 снарядів 122-го калібру легло, 120-й калібр мінометів застосовано по Григорівці та Старогнатівці і 82-й по Красногорівці і Мар'їнці. Спокійна доба, але бойовий дух дуже високий на передовій, ми були готові до таких провокацій, тримаємось. Бачите, навіть сьогодні, у 25-ту річницю незалежності України, ми продовжуємо відстоювати власну незалежність. Дякуємо вам, пані Ірино, за те, що змогли з нами поспілкуватися. Нагадаю про ситуацію на сході країни. Нам розповіла речник штабу АТО Ірина Баранова. Ну, а ми продовжуємо наш святковий марафон, присвячений 25-й річниці незалежності України. До речі, Андрію, яка державна подія тобі запам'яталася найбільше? Звісно, це Євро-2012, що проходило в Україні. Знаєш, а мені найбільше, мабуть, запам'яталася все ж таки перемога Руслани на Євробаченні і її дикі танці. Ну, звісно, Джамалу тепер теж не забути. А от, до речі, цікаво, що запам'яталося нашій Альоні Гарячій. Я пропоную прямо зараз у неї про це запитати. Тож, Альона, привіт ще раз. Тобі слово, яка подія тобі запам'яталася найбільше? Я погоджуюся з вами, мені так само наші перемоги на Євробаченні запам'яталися найбільше. І, звичайно, ми продовжимо у нашій паралельній студії також яскраво святкувати 25-ту річницю нашої незалежності. Ну і, звісно, яке ж може бути дійсно яскраве святкування без пісні. Наступний черговий музичний український шедевр вже готовий нам подарувати наш юний гість, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Іван Спицький. Ванечка, я тебе вітаю. Чи хочеш ти привітати наразі всіх наших українців з Днем Незалежності? Так. Я вітаю вас з Днем Незалежності України. Живіть в мирі та злагоді. Будьте вільними та незалежними. Так, музичний подарунок готовий вже презентувати? Готовий, так. Так, давай. Чия ж то хатина стоїть при долині? Чия ж то дівчина, красна як калина? Чия ж то дівчина, красна як калина? Лиш хатина бачить, як дівчина плаче. Вернися, вернися, мій любий козаче, вернися, вернися, мій любий козаче. Не верну, не верну, не маю до кого. Полишив я тебе для хлопця другого. Полишив я тебе для хлопця другого. Ось з такими душевними українськими піснями ми продовжимо святкувати День Незалежності нашої країни. Студія, вам слово. Дякуємо тобі, Альона. І я думаю, що дуже приємно, коли Україна наша багата творчими людьми і особливо молоддю, молодим поколінням. Тож ми тобі ще раз вдячні. Зустрічай наступних гостей, а ми поспілкуємося з тобою трішки згодом. Ми продовжуємо «Ранок по-київськи». Thank you.
Вітаючись у цій країні, не запитують про здоров'я співрозмовника і не питають, як справи, а цікавляться, поїв він рису чи ще ні. Так от, щоб не потрапити у халепу, перебуваючи у Китаї, коли таке питання поставлять вам, потрібно відповісти: «Дякую, вже поїв, а ви?» Сподіваюся, що наша наступна співрозмовниця, що зараз перебуває у цій східній країні, вже поснідала рисом і готова розповісти нам про інші особливості Китаю, про які ми ще не знаємо. Доброго ранку, пані Юлія! Доброго ранку! Вітаємо вас зі святом! У нашому ефірі і зі святом також. Насамперед, хотілося б запитати вас про те, що взагалі от китайці знають про Україну і чим вони цікавляться. Ну, якщо казати насправді, коли ти питаєш китайця, що ти знаєш про Україну, перше, що він каже, дуже гарні дівчата. Вони вважають взагалі найкращі у світі. Ось це все. П'явля, дуже гарні. А що ж тоді про життя в Україні ви розповідаєте, власне, вашим друзям у Китаї? Намагаємося розповідати про політичні якісь справи. О, ще вони дуже полюбляють борщ. Українську кухню вони всі люблять. Все насправді. Політичні питання, економічні трохи, так. Але гарні дівчата, і це все. Тож тепер можна, перебуваючи в Китаї, питати не лише про риса, ще чи їли ви борщу, чи не їли ви борщу. Пані Юлія, ми хочемо, щоб ви ж представили вашого гостя, хто поруч з вами зараз. Він сам може про себе сказати. Давай. Добре. Так, мені звати Сі Цзіньфан, я 7 років жив у Києві, тому я так, ну, можу сказати, нормально знаю про Україну і про Київ. Бо я по Україні багато міст був, там, наприклад, Львів, Одеса, ну, Харків, там так багато, да. Тому мені дуже подобається Україна. Да. І зараз дуже, ну, знаєте, дуже скучаю за Україну. Ось так. А що тобі не вистачає найбільше? Та мені та дівчата, можливо, да. Дуже серйозно, дуже гарно дівчата. Да, дуже, ну, знаєте, дуже весело, як завжди. Коли побачите. Да. Ось. Ну, навіть що, хлопець, котрий був 7 років, все рівно дівчата і це все. Та, я художник, так. Я зараз, ну, коли я був в Україні, завжди, ну, приходить до на урок, ну, малюю, знаєте. Та коли гарно дівчата там, ну, стоїти, ну, малювати, це натура. Мені було весело дуже, ну, і гарно малюю. Ну, так. Ну що ж, повертайтеся до нас. Повертайтеся, приїжджайте ще раз. Ми дякуємо вам за таке привітання, за такі бадьорі, веселі емоції, за такий позитив. Ми будемо раді бачити вас не лише за допомогою інтернету, а й особисто. Тож будете в Україні, заходьте до нас в гості. А я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку з Китаю була Юлія Хромова разом зі своїм другом. Протягом століть українська національна визвольна боротьба набувала більшої сили, то стихала, але ніколи не занепадала. Вона прибирала різних форм, була то воєнною, то інтелектуальною. Досвід цього опору передавався з покоління в покоління. Століттями український народ складав камінчик до камінчика, щоб утворилися сходи, якими ми зрештою зійшли до незалежності. 25 років тому кожен найменший внесок у справу свободи для України цінний для нашого народу. І нині ми починаємо вписувати в нашу славетну історію рядки, які у різні часи викреслювалися і пануючими режимами. Про непоборне стремління нашого народу до незалежності і його етапи у різні століття дивіться у нашому сюжеті Андрія Нєшина. У січні 1654-го у Переяславі відбулася Козацька Рада, яку потім у царській Росії, а згодом і в СРСР, приховували, як могли, від підручників історії. Але поки на так званих березневих статтях висихали чорнила, почався спільний похід україно-московського війська проти Польщі. Проте вже незабаром Москва в обхід козаків підписала з Польщею мирову. Богдан Хмельницький вважав це зрадою і скасував дію всіх угод. І аж до своєї смерті Хмельницький відкрито виступав проти Московії. Але радянська, а згодом і російська історіографія цей факт також замовчувала. Тож воз'єднання братських народів було просто міфом. Власне, гетьманщина, яка постала за часів гетьмана Богдана Хмельницького,
Це, власне, була суверенна держава, і фактично незалежна, яка, власне, виборювала право своє на існування в боротьбі з Річчю Посполитою, з іншими опонентами. Рік 1917, жовтень. Під час установчих зборів партія так званих більшовиків програє. Щоб поразка не відбулася, Ленін за німецькі кошти фактично зробив державний переворот. А вже у грудні Росія почала неоголошену війну проти молодої української держави. Тоді уряд Центральної Ради не хотів утримувати власну армію, тож довелося годувати чужу. Практично рік мир в Україні забезпечували німці. На зміну слабкій Центральній Раді прийшов диктатор Скоропадський. Протягом 1917-21 років, це власне роки існування УНР, хоча в 18-му році називалася трошки інакше, називалася Українська держава, коли очолював гетьман Павло Скоропадський, але зміст, власне, був той самий. Це була незалежна країна, яка, власне, повний суверенітет було оголошено четвертим універсалом Центральної Ради, але втримати незалежність тоді не вдалося. Тож, як тільки німецька армія покинула Україну, до нас увірвалися банди різних мастей. Червоні і білі. Хто тільки не хотів загарбати ласий шматок нашої держави. Центр опору тоді був у Холодному Яру. Подолавши біляків, Ленін всі свої сили сконцентрував в Україні. Обіцянки від комуністів щедро сипалися у вуха українців. Втомлені війнами українці повірили, крім кількох атаманів Холодноярщини, які боролися аж до 30-х років. Але замість українізації була русифікація, замість колгоспів селянам був голодомор, замість свободи – репресії і путівки в Сибір. В 1944-му Червона армія практично повністю займає Волинь. Розвідка доносить у Кремль про страшних бандерівців та їх армію. Комуністи почали переслідувати УПА і знищувати все українське. Український визвольний рух, особливо після того, як перейшов глибоке підпілля, тобто став діяти виключно підпільними методами, проіснував аж до початку 1950-х років, а окремі підпільники переховувалися і пізніше. Останню Криївку УПА НКВС знищило аж у 60-му. Але виникає рух шестидесятників. Були так звані табірні повстання, але радянська влада їх придушувала і ретельно приховувала. У 80-х виник рух за перебудову, а в 90-му студенти на Майдані Незалежності у Києві влаштували революцію на граніті. І от нарешті, після невдалого путчу у Москві, 24 серпня 1991 року Верховна Рада УРСР утворила акт проголошення Незалежної України. Однією з найяскравіших сторінок літопису боротьби українського народу за свою незалежність був козацький рух. Козаки стали тією силою, яка впродовж століть пильно стояла на сторожі свободи і гідності України як незалежної суверенної держави. Михайло Грушевський справедливо зауважив, що період існування Запорізької Січі – найбільш яскравий і цікавий період українського життя. Запорізька Січ майже безперервно вела важку збройну боротьбу за віру і незалежність свого народу. Роль козацтва в історії України унікальна і немає аналогів в історії інших народів. Як, власне, боролись українці за незалежність в козацьку епоху, нам розповість Василь Павлов, історик, співробітник історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Він вже завітав до нашої студії. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Зі святом вас. І вас навзаєм. Дякую. Тож, насамперед, хочеться тільки поспілкуватись про те, от, що означає взагалі слово «козак». От які походження цього слова, бо якщо ми готувалися до інтерв'ю, там кілька є значень, кілька думок, вони розходяться. От, що, на вашу думку, це означає? В принципі, слово «козак» – це слово тюркського походження, яке в український лексикон, в європейський лексикон, воно увійшло з кінця 15 століття, аж у 17 столітті воно стає, скажімо так, знаковим певним брендом для значення України. Наприклад, на перших картах, на яких позначена Україна, вона завжди писалася «Україна, кома, земля козаків». Тобто це для певного часу це був синонім. Якщо брати безпосереднє значення слова «козак», то воно має три основних значення. Це воїн, вільна людина і розбійник. Якщо ми візьмемо перше козацтво, те козацтво, яке виникло за Дніпровими порогами наприкінці 15 століття, то дійсно воно об'єднувало собі всі ці три елементи, але для Європи нового часу, взагалі для історії нового часу, це є абсолютно звичний період. Тобто козаки своє життя вони проводили у війнах і походах, але основним джерелом, скажімо, їх прибутку, це були все ж таки грабіжницькі напади, які вони здійснювали на своїх сусідів. Але паралельно з цим вони
були одним з найпрогресивніших на той час економічно розвинутих регіонів. Як їх назвав, наприклад, В'ячеслав Липинський, це були воїни-продуценти. Тобто вони і воювали, і займалися виробництвом сільськогосподарської продукції. Чи відомо, хто був першим козаком, хто поширив козаччину на території України? Розумієте, сказати, хто був першим козаком, невідомо. Ми можемо сказати, коли була перша згадка про козаків. Перша згадка про козаків – це 1489 і 1492 роки. Це коли згадуються козацькі ватаги, які в понизі Дніпра нападали на турецькі міста або на турецькі військові суда. Якщо брати про поширення козацтва на територію України вже як суспільного явища, то це буде приблизно середина 16 століття, коли ми вже чітко маємо козацтво в понизі Дніпра як велику соціальну спільноту. І в той же момент починає Річ Посполита створювати собі козацтво як військові підрозділи. І від того моменту вже маємо казати дуже чітко про дві групи козацтва. Це про реєстрове козацтво і про козацтво низове або козацтво, яке ми називаємо. Звичайно, називаємо запорізьким. Хто, власне, міг стати козаком? Які люди, якого населення могли стати козаками? Козаками ставали на той момент фактично всі, хто цього забажав. То якщо ми візьмемо історію козацтва і, скажімо так, проглянемо її по наявним і доступним нам джерелам, то ми можемо серед них побачити і простих селян, і побачити людей рангу Дмитра Вишневецького, це магнат, це представник найбагатіших родин України, які на той момент побачили в козацтві можливість збільшити свою і економічну потужність, і військову потужність, і відповідно політичну потужність. Так, саме хотілося запитати, чому все ж таки йшли ставати козаками? Що... Це ціла сукупність соціально-економічних, соціально-політичних, релігійних причин, яких ми маємо в Україні, в українських землях на цей період, на 16 століття. Насамперед, це необхідність мати можливість вільно обробляти землю, бо понизя Дніпра, Подніпров'я, Лівобережжя, на той момент це були абсолютно вільні землі, які були надзвичайно родючими. Подорожні іноземці згадують, що це настільки родюча земля, що ввіткнув в неї палку, вона почне рости і перетвориться на дерево. Але, скажімо так, ця територія також цікавила і наших сусідів, насамперед наших, скажімо так, друзів-побратимів-ворогів, це кримських татар, це Ногайська Орда, яка також претендувала на ці землі. І фактично поява козацтва – це є постійна і військова, і економічна боротьба з Кримським ханством за опанування цими територіями. Але ми не можемо казати, що ця боротьба була постійною. Скажімо так, періоди військової активності вони змінювалися періодами економічного співробітництва. Ну і, власне, також хочеться перейти до ознак зовнішніх козаків. Тобто, зазвичай в них були такі от ярко виражені ознаки, але як вони їм допомагали? Можливо, вони їм якось допомагали у їхніх боях, чи це був тільки створений образ? Розумієте, ми зараз зіткнулися з такою ситуацією, що дуже багато історичних явищ нас міфологізовано. Міфологізовано і зі знаком плюс, і зі знаком мінус. Ось так ми маємо, скажімо так, уяву про козака. Козаки не завжди були в шароварах? Вони ніколи не були в шароварах, якщо отак от сказати. Шаровари – це ознака сходу, це ознака невійськової верстви населення. Якщо б ви спробували в шароварах залізти на коня, то були б певні проблеми. Справа в тому, що і одяг, і зовнішній вигляд, і певні традиції, і певні, скажімо так, певна символіка, вона, скажімо так, на даний момент дуже сильно міфологізована і дуже сильно, скажімо так, попсалізована. Якщо взяти тогочасного козака, то насамперед це не буде вершник. Це насамперед буде піхотинець. Козаки славилися як піхота, і саме як піхоту їх наймали європейські країни. По-друге, козаки славилися як, насамперед, як мушкетери. Тобто для нас, наприклад, мушкетери – це завжди там, Франція, шляпа, шпага. Навпаки, якраз козацькі мушкетери, їх Франція, кардинал Мазаріні, наймав для ведення війни в Європі, наприклад, там, штурм Дюнкерку. Саме козацька піхота з Іваном Сірком і, можливо, з Богданом Хмельницьким уславилась тоді в Європі, як піхотинці. Так само образ козака з оселедцем. Оселедець носили не завжди і далеко не всі. Є там цілий набір зачісок, які були, скажімо так, притаманні козакам. І ці зачіски залежали від їх соціального статусу, від їх віку, від їх якихось там особистих заслуг. Так само і одяг, і шабля,
і, скажімо так, певні прикраси. Все це на теперішній час досліджує величезна кількість дослідників, досліджують реконструктори. І ті образи козаків, які виходять зараз на історичний загал, вони, ну скажімо так, умовно відрізняються від тих козаків, яких ми бачимо в ансамблі Вірського. Виявляється. Дуже мало часу у нас залишається. Наостанок хотілося б ще запитати трохи про військо. Запорізьке, як воно формувалося? Там дуже така складна система була. Система ніякої складної не було. Це традиційна на той момент міліційна система формування. Якщо ми беремо два козацьких війська, це реєстрове військо і запорізьке військо. Запорізьке військо комплектувалося, якщо сучасну мову казати, це добробати. Люди, які хотіли воювати, люди, які хотіли захищати Україну, люди, які мали на це можливості, але якісь причини. Вони йшли на Січ. І було реєстрове військо. Це регулярне військо. Спочатку Річі Посполитої, потім регулярне військо Гетьманщини, яке знаходилось на військовій службі, яке отримувало за це платню, яке отримувало право за це володіти землею. І для реєстрового козацтва, скажімо так, головним принципом було прес шаблю маємо право. Тобто ми несемо військову службу, відповідно ми маємо певні права. І якраз повстання Хмельницького, воно буде тим, що козацтво переросло свій соціальний елемент, переросло свій військовий елемент і вирішило врешті-решт утворити державу. Дякуємо вам за такі неймовірні факти, за ті сторінки історії, які нам були невідомі нашим телеглядачам. Ми ж нагадуємо, що у нашій студії був Василь Борисович Павлов, історик-співробітник історичного факультету імені Тараса Шевченка. З ним говорили про те, як боролися українці за незалежність у козацьку епоху. СТН далі у нашій студії. Мої вітання, 8 на годинок. Отже, саме час розповісти, якими подіями вже відзначився цей святковий ранок. Одразу нагадаємо водіям, що через масові урочисті заходи до 25-ї річниці незалежності України сьогодні перекриють багато вулиць, особливо у центрі столиці. Зокрема, військовий парад обмежить рух Хрещатиком та прилеглими вулицями. Вже перекриті автошляхи за маршрутом руху колони від вулиці Маршала Рибалки до Хрещатика. І також будуть закриті для проїзду вулиці за маршрутом іншої колони від заводу «Авіант» по вулиці Туполєва до Хрещатика. Громадський транспорт теж зазнає змін звичних маршрутів. Деталі дізнавайтесь на сайті КМДА. Також від 8 ранку тимчасово закриті станції метро «Майдан Незалежності» на вхід та вихід та «Хрещатик», зокрема, вихід на Інститутську. Пересадки на станціях здійснюватимуться у звичному режимі. Сьогодні у столиці запроваджені посилені заходи безпеки. До більшого навантаження готові і медики. У Києві розгорнули 20 додаткових пунктів тимчасового базування швидких. Про це повідомив заступник голови КМДА Микола Поворозник. Сьогодні у місті працюватимуть 195 бригад екстреної медичної допомоги в день та 115 вночі. Лікарі надаватимуть допомогу громадянам незалежно від їхнього місця проживання та реєстрації. У КМДА нагадують також про постійно діючу консультативну інформаційну службу «Порада лікаря». Її послугами можна скористатись за телефоном 1583. Дзвінки зі стаціонарних телефонів Києва безкоштовні. Сьогодні з нагоди Дня Незалежності для киян та гостей столиці підготували чимало пізнавальних програм, концертів, виставок та фестивалів. Зокрема, всеукраїнський фестиваль-конкурс відбудеться на Співочому полі. Флешмоби та розважальні заходи прийдуть на Хрещатику та у більшості київських парків. Свято біля фонтанів відбудеться навпроти вулиці Ентузіастів. Всеукраїнська акція «Україна єдина» на Контрактовій площі. Печерський вернісаж на вулиці Івана Мазепи. Виступ народних колективів триватиме у Маріїнському парку. Військовий оркестр можна буде послухати на Контрактовій площі. А Великий симфонічний оркестр гратиме на Майдані Незалежності з 9-ї вечора. Святковий концерт на Софійській площі розпочнеться так само о 21-й. Телеканал «Київ» транслюватиме його наживо. Українські військові продовжують захищати нашу країну на Сході. Ситуація там залишається напруженою. За минулу добу російські окупаційні війська 48 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Із забороненої Мінськими угодами важкої артилерії окупанти випустили понад 7 десятків снарядів по наших позиціях в Зайцевому та Дачі. Крім цього, по захисниках Авдіївки ворог бив з мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку склалась не менш напружена ситуація. Тут противник застосував важку артилерію тричі. Поблизу Гнутового застосував БМП.
На Донецькому напрямку вогонь з мінометів противник вів у Луганському та Світлодарську. Гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю застосував поблизу Верхньоторецького. У Світлодарську зафіксовано вороже БМП. На Луганщині вогонь відкривався з мінометів калібру 82 мм та автоматичних станкових гранатометів у Кримському. Зі стрілецької зброї у Лопаскиному поблизу Золотого зафіксовано снайперський вогонь. Побачити армію серцем до 25-ї річниці Незалежності у столиці відкрили виставку світлин про відродження українського війська. Зафіксовані армійські будні проймають до глибини душі. Автори розповідають, багато знімків зроблені ледь не під кулями. Вони були в найгарячіших точках і знають про війну не щоток. Експерти фотопроекту розглянули майже 1000 робіт, надісланих з усієї України, та 50 тисяч знімків з архіву Міноборони. З них на виставці представили 250. Показали і відео, зняте на передовій, та нотатки бійців. До речі, у військовому відомстві анонсували, що фотовиставка – це лише перший етап масштабного проєкту «Армія. Друге народження». Експозиція триває у Музеї історії Києва до 4 вересня. Я вже місяць як демобілізован, виставка мене повернула на фронт. Всі ці чувства, емоції, все, що чувствував, все здесь. Це дійсно дуже реалістичні, душевні фотографії, які не постановочні. Вони показують те, як там ми живемо на самом деле. Враження не передати, яке враження. Я бачила багато виставок і Небесної сотні, і багато інших, але ця виставка вражає. Учасникам АТО з нагоди Дня Незалежності Віталій Клишко вручив державні нагороди та відзнаки Київського міського голови, а саме медалі «Честь, слава, держава». Нагороду отримали також видатні кияни – лікарі, вчителі, підприємці, волонтери, люди мистецтва. Українці пам'ятають тих, хто боровся за незалежність і суверенітет нашої вітчизни, і хто поліг за Україну, зазначив мер Києва і попросив присутніх вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Нагороди та відзнаки отримали цьогоріч 360 бійців АТО та 50 видатних киян. В першу чергу тут знаходились люди, які будують незалежність нашої країни. Я багато разів казав, ще раз хочу підкреслити, від успіху кожної з цих людей залежить успіх нашої країни. Я дуже вдячний їм і подякував. Сьогодні мав можливість вручити державні нагороди за ту працю, яку вони роблять для того, щоб наша країна стала дійсно сильною. У столиці вперше за останні 3 роки коштом міського бюджету закупили штучні кришталики. Про це розповів заступник голови КМДА Микола Поворозник. Загалом придбали понад 2400 комплектів штучних кришталиків і стерильне обладнання для їх установки на загальну суму 3,5 мільйони гривень. За словами посадовця, наразі в Київському центрі мікрохірургії ока очікують на оперативне втручання зі зміни кришталиків близько 460 пацієнтів пільгової категорії. Усіх їх прооперують за бюджетні гроші. До слова, сучасна хірургія катаракти проходить швидко і безболісно та триває 10-15 хвилин під місцевою анестезією. Реабілітацію хворий проходить від 1 до 3 місяців за умови нагляду та виконання всіх призначень лікаря. Біля Національної опери України урочисто відкрили оновлений фонтан. Той, що не працював протягом 15 років. Фонтан не просто відреставрували, а ще й зробили світломузичним. Різнобарвними кольорами вода виграватиме під чарівну класичну музику. Репертуар розробляли спільно з режисерами Національної опери. А головною композицією фонтану стане гімн України. Струмені спеціально підсвічуватимуть в жовто-блакитній гамі кольорів. У день фонтан працюватиме у звичайному режимі. Світломузичне шоу можна буде побачити лише увечері. Дуже добре, коли місто Київ стає містом парків, скверів, фонтанів, а не містом мафій. І наше завдання – зробити місто комфортним для кожного киянина, комфортним для кожного, хто приїжджає в наше місто, тому що потенціал нашого міста величезний. У першу годину Дня Незалежності до аеропорту Бориспіль сів літак з українськими олімпійцями. Завдяки їхнім успішним виступам у Ріо прапор України неодноразово майорів над аренами ігор. Так Павло Тимошенко виборов срібло у сучасному п'ятиборстві, а найвродливіша дівчина літньої олімпіади Анна Різадінова здобула бронзу у художній гімнастиці. Якби не російське лобі у цьому виді спорту, бути б їй чемпіонкою, а відтак – бронза з золотим відблиском. Грації зі школи Дерюгіних кожну церемонію зустрічі перетворюють на
свято, панувала піднесена атмосфера і цього разу. Її залюбки доповнила група підтримки Павла Тимощенка, включаючи дворічну доньку п'ятиборця Марту. Після доби у повітрі подорожніх зазвичай накриває втома, але не олімпійських призерів. Куди все дівається на очах фанів і журналістів? Позитивна енергія зустрічі, квіти і обійми роблять свою справу. Україна вмивається щастям. Свою победу посвящаю Украине, потому что очень много сил, очень много времени, очень много здоровья, пота, крови, честно, всего отдали всем тренерским составам, поэтому вот эта бронза, она правда на вес золота для всех, она очень дорогая, просто безумно дорогая эта победа, поэтому я посвящаю всей стране. Характер человека сделал свое, характер, желание, борьба и... Она этим характером подкупила. Я не скажу, что это было легко, это было сложно. И вот эта медаль, это Олимпиада, это была, в принципе, главная цель, которая заставляла бороться с многими сложностями, с болью, с усталостью, с этими факторами, которые на меня свалились. Ну, как бы, к счастью, что получилось. На такій піднесеній ноті завершуємо випуск. Наступний зі свіжими новинами дивіться вже о 9:00. А попереду ще багато цікавого, важливого та актуального для вас підготували наші Андрій та Катя. Залюбки передаю вам слово. Справді, Саша, твої всі новини сьогодні на піднесеній ноті, тому що сьогодні знаковий день для України, для українців. Ну, ми ж тобі бажаємо, щоб ти знайшла ще більш хороших таких і актуальних новин. І вже о 9:00 ми зустрінемось і почуємо їх, і ти розповіси нашим телеглядачам, щоб вони орієнтували, що їм сьогодні можна відвідати, які події трапляться сьогодні в столиці і в Україні. Тож чекаємо тебе вже о 9:00. Так, до зустрічі. До зустрічі. Ранок по-київськи триває, ми продовжуємо наповнювати вас тільки святковим настроєм, адже сьогодні цей день – це символ нашої свободи, яка об'єднала усі наші коріння. І з нагоди такої дати ми підготували безліч захоплюючих новин, фактів та цікавинок. Тому залишайтеся з нами! Напередодні мер Києва Віталій Кличко вручив паспорти громадянина України у вигляді ID-картки 16-річним киянам. Документи отримали 27 юнаків і дівчат столиці, які досягли значних успіхів у навчанні, спорті, мистецтві, мають перемоги на олімпіадах, змаганнях, конкурсах і є лідерами учнівського самоврядування. Разом із мером паспорти юним киянам вручав кіборг-захисник Донецького аеропорту Анатолій Свиридов. У столиці реставрують і реконструюють низку парків у Шевченківському та Солом'янському районах. Підписано відповідні розпорядження КМДА. Зазначені роботи дозволять покращити благоустрій і створити сучасні зони для відпочинку мешканців і гостей столиці. Реконструкція та реставрація зазначених об'єктів буде здійснюватися за рахунок бюджетних коштів, передбачених програмою економічного та соціального розвитку Києва на поточний та наступні роки та за залучені кошти. Сьогодні о 16-й годині у рамках святкування 25-ї річниці Незалежності України в колонії залі КМДА відбудеться показ фільмів і призерів Міжнародного кінофестивалю «Світло». Глядачам покажуть ігрові документальні та анімаційні роботи режисерів з України, Іспанії, Швейцарії, США, Білорусі та інших країн. Кінопоказ відбудеться в рамках проєкту «Світле кіно» оселилося в місті, ініціатором якого виступив Комітет з питань культури, моралі, духовності та збереження історичної спадщини громадської ради при КМДА. Вхід вільний. Сьогодні у зв'язку з відзначенням Дня Незалежності у центральній частині та в районах міста опланується обмеження руху транспорту на час проведення святкових заходів. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Зокрема, з 8 години ранку передбачено тимчасове закриття входу та виходу зі станції метро Майдан Незалежності та Хрещатик на вулицю Інститутську. До завершення урочистих заходів у центрі міста також буде обмежено рух транспорту на час проходження колон військової техніки до місця проведення параду військ і під час самого параду. Естонія – одна з найбільш передових держав на планеті, адже вельми активно застосовує сучасні технології, особливо інтернет. Завдяки йому сотні тисяч громадян цієї країни вже понад 10 років можуть не ходити на вибори, а голосують удома. Ну а ще мало хто знає, але знамениту програму Skype, яка реально звужує нашу планету до розмірів екранів гаджетів, вигадали саме місцеві програмісти. Тому не дивно, що цією програмою ми і скористаємось, щоб поговорити з естонцем українського походження Русланом Трочинським. Він вже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо. Доброго вас, ранку вам. Пане Руслане, у нашому ефірі. Бачимо, що ви не самі, тож представляйте своїх гостей. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку вам.
Вітаємо вас зі святом насамперед. Ну і хочемо дізнатися, хто поруч з вами. Представте, будь ласка. Це моя доня Руте Лаура, наймолодша доня Кірке Марія. Дуже приємно. Дуже гарних вишиванках, вбранні в такому знаходяться. Ну і, звісно, хотілося б запитати у вас про те, чи святкуватимете ви сьогодні 25-ту річницю незалежності України? Звичайно. Будемо святкувати, зробимо українські страви разом з дітьми, борщ, вареники наліпимо. І вже вдягнулися файно, як має бути. Потім будемо співати пісні. А якщо ви питаєте про всю Естонію, то майже в кожному місті, де є українська громада, то українці святкують. Потім, що ще, в вересні, 3 вересня, буде великий концерт, присвячений Дню Незалежності 25-річчю. І цей концерт буде завершувати мій гурт «Свята Ватра» в Таліні. Чи знають взагалі, власне, в Естонії про українські події, як взагалі цікавляться естонці і чим, власне, ви пропагуєте українську культуру? Ну, звичайно, знають. Багато людей дізнаються від мене там під час концертів чи пишуть мені. Також дізнаються з різних інформаційних каналів. Естонське телебачення та радіо дуже гарно освітлюють події в Україні. Також радіо «Свобода» і що іще. Якщо там йдеться про мене, то я дуже багато роблю концертів в дитячих школах, де ми розповідаємо про українську та естонську народну культуру, концерти на фестивалях та інших сценах, інтерв'ю, спілкування. Мене взагалі вважають народним послом України в Естонії. Так, мої діти розмовляють українською, співають українські пісні, та знають, які українські страви, все таке. Тобто все йде так, як іде, як має бути життя. Знаємо також, що ви нещодавно отримали орден від президента Естонії. Розкажіть нам за цю нагороду, за що отримали? Ну, на 100% за те, що моя діяльність спрямована на промовцію української культури і зміцнення україно-естонських зв'язків у всіх сферах. За те, що я гідною людиною країни, в якій живу, створив сім'ю, вивчив мову, закони, традиції та гурт «Свята Ватра», в якому всі інші естонці, я один українець, і ми співаємо українські переважно пісні, українські мелодії. Ось так. Як часто ви відвідуєте Україну і з якими, власне, проектами? Майже кожен рік. І переважно зі «Святою Ватрою». Чи то фолк-експедиція, чи фестиваль, чи благодійний концерт на Сході. 2 роки тому їздили. В минулому році були на День Незалежності в Києві патріотичний фестиваль «Герої Незалежної України». Та також були хедлайнерами на День файного міста Тернополя. Це, до речі, місто побратим з містом, в якому я живу, це місто Віленді. Також були на кінофестивалі «Молодість», де ми від Естонії представляли документальний фільм про мене, який так і називався «Свята Ватра», «Пюгатулі», це естонською мовою. Ну що ж, і зараз у вас є така можливість у прямому ефірі привітати українців з днем народження нашої держави, з 25-ю річницею. Тож, надаємо вам слово, музичне слово, я так розумію. Так, бо я музика, і музика – це моя мова, тож грай, музико, грай. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим
нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Перемоги, миру та злагоди. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Дякуємо, дякуємо вам за такі щирі емоції, дякуємо вам за такий музичний подарунок. Справді приємно, що по всьому світу так підтримують Україну і вітають її сьогодні в її день народження. Я ж нагадаю, що в нашому ефірі був Руслан Трочинський і говорили ми про міцний, навіть не такий зв'язок між українцями і естонцями. І ми продовжуємо крокувати нашим святковим ефіром далі. Це слово звучить для нас як музика. Україна – наша батьківщина, наша держава, колиска наших традицій. А от щодо походження самого топоніму, то фахівці досі сперечаються. Багато хто впевнений в тому, що назва нашої держави походить від слів «країна» або «край». Езотерики мають свою версію. Ім'я нашої держави отримала від слова «укрита», тобто «захищена», «захищений край» чи «захищена країна». Це саме слово «погодитися» дуже красиве і милозвучне, як і наша мова, але воно є приємним не лише для нашого слуху. Від його звуку почне співати душа і серце українця. То що ж таке Україна для українців? Про це ми вирішили запитати у киян та гостей столиці. Дізнавайтеся далі у нашому сюжеті, що з того вийшло. Свою Україну любіть. Любіть її в годину люту, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Ці слова належать великому кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченка. В іншому своєму вірші до України він писав: «Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава Україні». Ці слова, як ніколи, актуальні зараз. Тому ми вирішили запитати у киян та у гостей міста, що для них є Україна. Народилася, за це я її люблю. Я тут живу, тут працюю, виховую внуків. Це все моє рідне. Я була за кордоном, я працювала за кордоном, але я повернулася назад на свою батьківщину. Я взагалі люблю Україну, бо це моя батьківщина, це моя держава. І коли мене питають, чи хочу я кудись поїхати після навчання, я не хочу. Ну, я просто люблю Україну, це моя країна. Для мене це коли уся країна розуміє, що це здобуток усього людства, яке населяє Україну, тобто це якось свято, яке пов'язує всіх українців разом. Взагалі для мене День Незалежності – це окреме особливе свято, тому що протягом всієї історії Україна дуже боролася за свою свободу. Нам вона дісталася дуже важко, дуже довгим тернистим шляхом ми йшли до цього. Тож свято Незалежності – це як свято взагалі української нації та її становлення. Для мене це родина. Я 7 років прожила за рубежом. Вот. І коли я уїжджала, ну, перший рік, я, ну, це було давно, я їхала в смислі, що я на Україні жити не хочу. Вот. І з кожним роком, ну, будучи за рубежом, я хотіла домой, сюди. Для мене це дом, це родина, я не знаю, там, це звучаще слово, тут все родное, не знаю, вот, теж дерев'я, воздух. Родителі, друзі. Це дуже велике свято, ну, дуже грандіозне свято, і це означає, що це наша перемога, що ми стали незалежними. Весь той тяжкий і небезпечний шлях до повного тріумфу Українська Народна Республіка мусить пройти самостійно, як незалежна держава. У такій страшній боротьбі треба бути свобідними і незв'язаними. Це перша умова і велика необхідність, котру мусять до останнього боронити всі, кому дорогі інтереси України, її трудового народу. Ці слова Михайла Грушевського і стали тими, що посприяли прийняттю 4-го універсалу і визнання України як єдиної незалежної та суверенної держави. Саме про шлях становлення першої незалежної будемо говорити далі у нашому ефірі. Історик Сергій Кот вже у нашій студії. Доброго вам ранку. Доброго вам ранку. Вітаємо вас зі святом. Взаємно. Дякуємо. Насамперед, ми хочемо трішки розпочати з того, що, власне, передувало, що на географічній політичній мапі з'явилась Українська Народна Республіка. Ну, я хотів би сказати, що починаючи з козацьких війн 17 століття, коли українська нація фактично вийшла на політичну арену, коли під проводом великого гетьмана Богдана Хмельницького була створена українська козацька держава,
І тим самим були фактично закладені підвалини новітньої державності України. Склалася своя традиція у вигляді сотенополкового устрою, яка після 17 століття пережила століття, і фактично вона проявилася потім, уже коли нація дозріла, коли Російська імперія впала, і на арену вийшла вже модерна українська нація на початку 20-го століття. Але ця вся традиція, вона збереглася. Козаччина, козацький устрій. Мені здається, що козаччина – це душа українського народу. Вона жила і живе, і досі в наших людях, які в якійсь хліборобська нація, да, але в якісь переломні моменти пробуджується оця сила, оцей козацький дух, звитяга, жертовність. І нація піднялася на боротьбу за свою суверенність, за право мати власну самостійну соборну українську державу. І таким чином оця тяглість, яка має, звісно, більш давні корені, але вже, як я вважаю, що новітня історія така наша, вона бере свій початок від української козацької держави. Якщо говорити про 1917 рік, коли у Росії відбувається зречення від престолу імператора, що відбувається в Україні на той момент? Була, як скрізь у Росії, тотальна ейфорія. Царат впав. І далі виявляється, що те, що спало нібито, те, що було приспане царським режимом через утиски найбільш активних верств українства, воно, виявляється, вихлюпнулось на вулиці. І на хвилі тої загальної демократизації Росії, на хвилі тої ейфорії, раптово проявився український національний фактор. Фактор, якого так боялися в Росії. Я вам хочу сказати цікаву річ. Мало хто знає, що існувало таке російське військово-історичне товариство. І його філія була відкрита на території України. Очільник цієї філії одним з завдань сказав таку фразу, яке це товариство має на території України перед собою ставити. Це протистояти українському національному фактору. Це відкрито було сказано. Розумієте, і здавалося б, що дійсно все придушено. І раптом така хвиля, потужне національне піднесення і саме українського національного самобуття, самосвідомості. І починають одразу творитися органи української самоорганізації. Що це було за органи? Вже в березні, фактично місяці, постає Українська Центральна Рада як орган, який об'єднав представників різних товариств, течій, політичних партій українства саме на спершу національній ознаці. Сюди приїжджають видатні діячі України, які перебували поза межами української території, в Москві, в Петербурзі. І фактично це такі ключові постаті були, як Михайло Грушевський, Симон Петлюра, Єфремов. І з цього моменту український національний рух набув такого організованого характеру. Популярність надзвичайно велика була Української національної ради, і її авторитет був дуже великий. Рішення ради виконувалися безумовно. Я хотів би сказати, що в цей же час відбувається колосальний рух серед українських військовиків. Справа в тому, що у лавах російської армії більшу частину найбільш боєздатних підрозділів якраз складали українці. І вже починаючи з 1916 року фактично творилися українські комітети в армії. І особливо цей процес набув такого валового характеру цунамі
після падіння царату в 1917 році. Але ж ти і от починають проходити зібрання військовиків, які хтось повернувся з фронту, хтось організовано, цілі частини приїжджають сюди на Київ. І починають відбуватися українські військові з'їзди, які висловлюють свою підтримку українському рухові і висловлюються вже фактично саме, до речі, найбільш активними були військовики, фактично в напрямку проголошення самостійності України. Тим не менше, універсали далися нам дуже тяжко. Це правда. Все відбувалося такими етапами. І я вам скажу, що сама історія прийняття кожного універсалу, вона засвідчує ту толерантність, ту якусь зваженість українців, які крок за кроком рухалися до своєї мети. І, можливо, сьогодні ми можемо сказати, що це занадто велика обережність була, що треба було діяти більш революційним шляхом. І такі заклики були. Але сталося так, як сталося, бо, можливо, це якась наша така національна особливість, що ми хочемо бути відкриті і в добрих стосунках з усіма, в тому числі сусідами. І тому більша частина української політичної еліти на той час щиро вірила, що, можливо, демократична Росія, де в вигляді федерації, такої світової, як Сполучені, ну, приклад, там, Штати Америки, як федеративний устрій, це умовно був, але сама американська демократія була великим прикладом. І от мрія була, що буде федеративна Росія, де всі національності дістануть права федерації, будуть господарями на своїй землі. І не вживався в політичних колах термін самостійність, автономія. І рух автономістів, автономія України, це починаючи з початку буквально 19 століття, був досить активним. І в той же час треба бути тут правдивим, що вже в березні 17-го року було створено, наприклад, братство самостійників на чолі з Дмитром Антоновичем, де переважно молодь була такого революційного характеру. І вони зразу задекларували курс виключно на проголошення самостійної української держави. І тоді, коли Центральна Рада говорила про автономію, ця молодь уже проводила агітацію серед українців, серед військових частин українізованих в Києві за проголошення незалежної української держави. І скажу вам, що Українська Національна Рада зробила дуже мудрий крок. І це теж показує таку щирість і відкритість українців. На відміну від багатьох інших, ми не пішли шляхом, коли оцей національний орган фактично став провідним на всій території. Були проведені вибори на широкій основі, де в яких до нового складу Української Центральної Ради, де в тому числі взяли участь не лише представники різних політичних сил, а й національностей. Дякую, ми дякуємо вам, пане Сергію, за такі от захоплюючі історичні історії. Тож ми нагадаємо, що гостем нашої студії був історик, з яким ми гортали сьогодні сторінки і згадували такі от сторінки історії, першу незалежність України. Тож ми нагадаємо, що в нашій студії був історик, і ми будемо Сергій далі Кот, продовжуємо. Сергій наш Кот, ефір. Ми продовжуємо далі наш ефір антипоківський, тож не перемикайте. Це ранок по-київськи триває. Ось так святково та весело промайнула перша година нашого ефіру. Попереду на вас чекає ще безліч привітань, цікавих гостей та ексклюзивних сюжетів, які підготували наші журналісти. Адже це лише початок нашого сьогоднішнього такого бадьорого і жвавого марафону. Тож ми продовжимо вас бадьорити і вже через кілька хвилин знову повертаємося у цю студію. Це
ранок по-київськи. Ми продовжуємо наш святковий ефір і працюємо сьогодні особливо, аби встигнути розповісти вам про все найцікавіше. І традиційно хочемо розпочати з історичних фактів, які прославили сьогоднішній день. 24 серпня, але 1894 року народився Богдан Крижанівський, відомий український диригент і композитор, заслужений артист УРСР. Один із організаторів і диригентів Українського драматичного театру імені Івана Франка. Автор вокально-симфонічної поеми Данило Галицький, оперета та музики до незліченних кількості вистав. Наприкінці 50-х років зазнав гонінь, композитор звинувачували у націоналізмі, називали петлюрівцем і на нього писали доноси та всіляко принижували. Особливо дісталось йому за Данила Галицького та за музику до пісні «Гей, наливайте повні чари», яку часто використовують у святкуванні українці. Ну а тепер пропонуємо вашій увазі актуальні новини сьогодення. Міська влада організовує медичний супровід дітей у школах і дитячих садочках столиці. Про це повідомив заступник голови КМДА Микола Поворозник. За його словами, наразі у школах налічується 56 вакансій медичних сестер і 46 вакансій у дошкільних навчальних закладах. Відтак, у порівнянні з минулим роком кількість вільних робочих місць зменшилася на 42% у школах та на 50% у дитячих садочках. Посадовець зазначив, що основною причиною браку персоналу є низька заробітна плата. Водночас він наголосив, що діти будь-що мають отримувати якісний медичний супровід. І додав, що міська влада вирішуватиме це питання. Сьогодні в столиці передбачено проведення низки державних загальноміських і районних заходів. Окрім офіційних урочистостей, на кияни і гостей міста чекають цікаві та пізнавальні програми, концерти, виставки, фестивалі, змагання тощо. Зокрема, відбудеться всеукраїнський фестиваль-конкурс в Печерському ландшафтному парку та розважальні заходи на Хрещатику. Водночас заплановано офіційні церемонії покладання квітів до пам'ятників Тарасу Шевченку і Михайлу Грушевському та вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні на вулиці Інститутській. Крім того, пройде парад військ вулицею Хрещатик та Майданом Незалежності. Особливу увагу просимо звернути всіх мешканців столиці. Сьогодні у роботі громадського транспорту на час проведення заходів до Дня Незалежності України вносяться зміни. Про це інформують у комунальному підприємстві «Київпастранс». Відтак, під час проходження колон військової техніки до місця проведення урочистих заходів, деякі ділянки наземний транспорт об'їжджатиме. Схеми з детальними маршрутами викладено на сайті «Київпастрансу». Сьогодні кожні 15 хвилин у ефірі «Радіо Київ» розповідатимуть про найцікавіші моменти з проєкту «Незалежні. 25 років. Є чим пишатись». Розкажуть цікаві факти про Україну та про все, чим можна пишатись. Нагадаємо, що у масштабному проєкті «Радіо Київ», який розпочав минулого року, взяли участь близько 150 відомих українців. Зокрема, письменники, зірки шоу-бізнесу, митці, бійці АТО, мовознавці, історики та інші. Вони – звичайні українці, які щоденно самовіддано виконують свій військовий обов'язок перед державою – воїни АТО. Щоденно ризикують життям, щоб захистити кожного з нас та зберегти незалежність та свободу нашої країни. Вони також привітали українців з 25-ю річницею незалежності нашої держави. Дорогі українці, дорогі наші рідні, вітаю вас з 25-ю річницею нашої з вами незалежності. Бажаю, щоб наша батьківщина з роками тільки процвітала, мирного неба над головою своїм співвітчизникам. Нехай мрії народу завжди будуть збуватися. Всім родним і близьким хотілося б пожелати огромного терпіння і огромного благодарності тим людям, які в нас вірять, які не залишились безразличними і які всячески нам допомагають. Ми хочемо, щоб надалі Україна була все більш єдина, на 100% незалежна ні від кого, і бути, щоб народ був завжди цілий, разом, і один одного підтримував та допомагав. Як вважає більшість сучасних дослідників, культурну спадщину нашої України, історію нашого народу з самого початку його зародження і до наших днів можна визначити за змістом народних і авторських пісень. За цим твердженням не можна не погодитись, оскільки українська пісня є справжньою душею нашого народу. Пісенна творчість українського народу збагачена різноманітними формами яскравих епітетів. Красою та силою українських народних пісень захоплювався весь світ. Найбільшого відображення у піснях знайшло духовне життя народу. Будь-які важливі життєві події оспівувалися саме піснею. Тим самим створюючи відповідний настрій, що передавав сум чи радість події. Натхнення для створення мелодії народ черпав звідусіль. І сьогодні без пісні теж ніяк не обійдемося. Тож передаємо слово нашій колезі Альоні Гарячій, адже вона вже підготувала для нас музичний сюрприз. Доброго тобі ще раз ранку, Альона, і хочемо запитати, хто ж у тебе зараз у гостях?
Так, вітаю, друзі. Дійсно, неповторні мотиви українських пісень продовжують лунати у нашій паралельній студії на 625-й річниці незалежності нашої держави. Абсолютно з вами погоджуюся. Саме українська пісня і показує, наскільки глибоко наш народ насправді відчуває всю красу життя. І переконатися у цьому ви зможете прямо зараз. Свій музичний подарунок для вас вже підготувала співачка, заслужена артистка України Олена Кулик. Пані Олено, добрий день, вам слово. Доброго дня. Дорогі українські народи, дорога наша Україна, щиро вітаю всіх з ювілейним Днем Незалежності. Миру, процвітання, щастя дай Боже всім нам, аби на многі вічні літа була велика і могутня наша українська земля. А подарувати я хочу обрядову українську пісню, яку навчила мене моя мама, бо без пісні не буває сонця, а без сонця не буває цвіту. Хто забуде материну пісню, той сліпим блукатиме по світу. Ой, Петро, Петро, да Іване, вже ж твоя Петровка минає, вже ж твоя Петровка да минає. Половину літечка займає. Ой, вербова, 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 на тобі кора і дубова. Пора тобі вербиця да розвиця. Пора ж тобі, хлопче, жениться. Ой, не пора, дівоньки, да не пора, бо ще ж моя дівчина не зросла. А як моя дівчина та й зросте, тож ви мені, радоньки, не дасте. Дякую вам дуже. Ось з таким самобутнім настроєм ми продовжимо святкувати День Незалежності. Студія, вам слово. Дякуємо тобі, Альоно, за таку композицію. Дякуємо також твої гості. Ну, а ми сподіваємося, що все буде також сьогодні добре, і в тебе буде гарний настрій, і в нас, зокрема, також, тому що сьогодні справжнє свято для всіх українців. Тож ми продовжуємо «Ранок по-київськи». Українська символіка для нашого народу є великою гордістю, з якою ми відчуваємо себе нацією. Прапор України несе в собі стародавнє значення. З'єднання пшеничного поля і блакитного неба спостерігало ще за давніх часів нашої історії. Жителі Київської Русі шанували свої стяги. Нести прапор завжди обирали сильних та мужніх чоловіків, що повинні були тримати символ на полі бою. Відомо, що прапор як засіб сигналізації існував ще з античних часів і набув поширення у Європі, включаючи й сучасні українські землі за доби середньовіччя. Давні стяги на Русі шанувалися нашими предками ще з часів язичництва, а з прийняттям християнства вони освячувалися образом животворного хреста, що було перейнято з грецької віри. З того часу значення стягів як святині зросло. Без прапора військо не відправлялося у похід і не вступало у бій. У козацько-гетьманську добу українське прапорництво розвивалось дуже інтенсивно. Прапор був у кожного куреня, у кожної сотні, у кожному полку. Навіть виникла така посада, як хорунжий – особа, яка відповідала за прапор. Прапори тоді були різної форми – трикутні, трапециєвидні, чотирикутні тощо. Але на них рідко зустрічались сині і жовтий кольори. Переважаючим був червоний колір. Проте не слід думати, що на прапорах козаків взагалі не було жовтого і блакитного кольорів, оскільки жовто-блакитні козацькі стяги теж були зафіксовані. Містом, яке є абсолютним символом незалежності, сьогодні є Маріуполь. Ще рік тому його жителі довели, що їх дух і завзятість не зламати нікому. З маріупольців беруть приклад і на сході, і на заході нашої країни. Їх стійкості можна тільки позаздрити, тому День Незалежності для цього міста є особливою подією. Привітаємо, привітання з Маріуполю можемо отримати прямо зараз. Привітати Маріуполь також з 25-ю річницею Незалежності України. Ми готові вже відповідно теж
З нами на зв'язку Оксана Гринько, начальник управління культури Маріупольської міської ради. Тож доброго вам дня, вітаємо вас зі святом. І справді маріупольський дух незалежності можна відчути тільки заїжджаючи у місто. А сьогодні це особливо проявляється взагалі? Як сьогодні святкують? Доброго святкового ранку усім телеглядачам телеканалу «Київ» із Маріуполя. Це дійсно велике свято для Маріуполя, бо маріупольці, як ніхто інший, мабуть, в Україні знають, якою ціною дається країні її незалежність. Я рада вітати із нашого Приазов'я, українського Приазов'я, усіх українців із головним державним святом України. У нас це особливий день і з особливим розмахом сьогодні ми його святкуємо. Починаються усі заходи урочистим мітингом великим за участі наших захисників, за участі наших громадян, за участі народних депутатів, що представляють Маріуполь у Верховній Раді України. Звісно, буде керівництво міста і пересічні громадяни, які теж підтримують нашу Україну, нашу незалежність і святкують разом з усією країною. Також сьогодні передбачено великі заходи у всіх районах міста, зокрема у міському саду, це наш один з головних культурних майданчиків міста, буде волонтери організують і флешмоби, і цікаві змагання для дітей, і майстер-класи, і пригостять усіх охочих справжньою національною стравою України – це нашим українським смачнючим борщем. Також буде концертна програма, яку підготували наші колективи, дуже талановиті. До речі, я запрошую усіх киян до нашого міста, аби подивитися, на що ми здатні. І крім того, буде великий концерт перед театром на Театральній площі. Зараз уже монтується сцена, де будуть виступати зірки української естради. Це група «Скай» і співачка Гайтана. Ми дуже чекаємо цього святкового вечора, цього святкового дня. І крім того, хочу сказати, що підготували і наші підприємці низку акцій, які заохочують городян привертатися до української символіки. Зокрема, передбачається, що наші підприємці, що будуть працювати на вулицях міста сьогодні, вони на деякі групи товарів будуть давати знижку тим, у кого буде українська символіка. Крім того, передбачено, що у міському транспорті, у комунальному, це трамваї, тролейбуси, а також є комунальні автобуси, сьогодні буде цілком безкоштовний проїзд для усіх городян і мешканців міста. Крім того, міський голова сьогодні у нас вручає паспорти нашим юним громадянам України, які святкують свої 16-річчя саме цього дня, у День Незалежності України. Такі заходи передбачені. Дякуємо вам. Ще раз вітаємо зі святом. Ми пишаємось вашим завзяттям і національним духом. Зі святом вас, маріупольці. Ну, а ми ж нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був журналіст Оксана Гринько, начальник управління культури Маріупольської міської ради, і розповіла нам про заходи, які відбудуться сьогодні з нагоди 25-ї річниці Незалежності України. Безпека та здоров'я маленьких українців стоїть у пріоритеті столичної влади, та без кваліфікованих медпрацівників у навчальних закладах не обійтися. Влада міста запевняє, що залучатиме усі можливі ресурси для поповнення штату медсестер у освітніх закладах. Про це далі у нашому сюжеті. Не критична, але й не ідеальна. Так освітяни оцінюють ситуацію з заповненням вакантних місць медичних сестер у школах та садочках. Так, у школах не вистачає на сьогодні станом 56 медичних сестер. Це вакантні місця. Основна причина, я хочу, щоб всі розуміли, не заповнення вакантних посад – це низька заробітна плата. Як правило, до нас йдуть люди пенсійного віку, які вже пішли з медичних установ, вони йдуть до нас. Така ж ситуація і в садочках. Загалом в усіх дошкільних і шкільних закладах вакантними залишається 10% посад медичних сестер. Як їх заповнити, на спільному зібранні вирішували освітяни, медики та керівники районів столиці. Ми домовилися, що будуть закріплені медичні сестри від поліклінічних закладів,
районних і будуть надавати ті всі послуги, які мають надавати сестри, які стоять у штаті. Необхідні ліки для першої допомоги у медичних кабінетах є, зазначають освітяни. Якщо треба більше, місто забезпечить, запевняють посадовці. Кабінети забезпечені. Зараз треба просто проконтролювати, щоб вони були забезпечені всім, чим потрібно, а можливо і більше, тому що у нас на сьогоднішній день такі можливості. Непокоїть освітян і проблема, яка традиційно виникає напередодні 1 вересня. Дітлахи, аби отримати медичну довідку про готовність їх до школи, змушені з батьками вистоювати у поліклініках довжелезні черги. Зараз може бути великий наплив дітей, батьків, першокласників, яким треба отримати довідку про що дитина здорова і може відвідувати навчальний заклад. Чи можна якось збільшити або змінити графік так, щоб батькам було зручніше це пройти? Я наголошую керівникам районних управлінь охорони здоров'я, якщо потрібно продовжити час роботи і знайдіть зручний час роботи поліклінічних закладів для того, щоб діти могли, всі бажаючі могли отримати ці довідки. Тим паче, що цьогоріч до перших класів столичних шкіл йде 32 тисячі дітей, а це на кілька тисяч більше, аніж торік. А ми продовжуємо святкувати День державного прапора, тож про жовто-синій говоритимемо й надалі. Зокрема, у нашій рубриці «Київ у цифрах» пропоную пригадати прапори-рекордсмени, які були коли-небудь пошиті. Отже, першість і звання найбільшого прапора, занесеного до Книги рекордів України, виборов стяг розміром 40 на 60 метрів. Це жовто-синє полотно загальною площею 2400 метрів розгортали в Маріуполі на одній з центральних площ, коли місто звільнили від російських окупантів. Перший ж прапор-рекордсмен замайорів в столиці, його розгорнули навпроти Київського національного університету імені Тараса Шевченка у 2012 році. На другому місці – жовто-синій донецький стяг розмірами 30 на 45 метрів і загальною площею 1350 метрів квадратних. Перше його, власне, розгорнули в Донецьку з 23 серпня 2007 року. З тих пір прапор побував у всіх обласних центрах – на Говерлі, під Крутами, в Густі, під Берестечком та інших історичних місцях України. Бронзу у рейтингу найбільших виборів – 100-метровий запорізький прапор. Ширина цього українського стяга становить 16 метрів, а довжина, відповідно, 100 метрів. Виготовили прапор 12 жовтня 2009 року, після чого розмістили на лівому березі Дніпра у Запоріжжі, так, щоб його було добре видно з острова Хортиця. Далі прапор поділили на частини, одну з яких залишили як експонат музею Запорізького козацтва, іншу відправили до Херсонської області, де була розташована остання Кам'янська козацька січ. Право називатись найдовшим прапором, занесеним до Книги рекордів України, отримав стяг, який пошили в Тернополі 22 серпня 2010 року. Прапор завдовжки 9,5 кілометрів та завширшки 750 метрів розгорнули в 2010-му учасники ровесників Незалежності України. В подальшому прапор поділили на майже 7 тисяч прапорів. Ну, а замикає п'ятірку лідерів стяг з Херсонщини. Його виготовили 2 липня 2011 року. Спеціально до 9-го фестивалю «Купальські зорі» полотно розмірами 150 на 50 метрів розгорнули у голій пристані на площі перед міським автовокзалом, де кожен охочий міг потриматися за українське знамено. Мої вітання у День Незалежності України. Ми продовжуємо стежити за всіма подіями, які відбуваються у столиці на нашій та нашій країні, аби про все найважливіше дізнатися першими. Маємо останні новини зі Східного фронту. Попри свято у зоні АТО, ситуація залишається напруженою. За минулу добу російські окупаційні війська 48 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Із забороненої Мінськими угодами важкої артилерії. Окупанти випустили понад 7 десятків снарядів по наших позиціях у Зайцевому та на дачі. Крім цього, по захисниках палив ворог в Авдіївці, бив із мінометів, гранатометів, різних систем великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку склалася не менш напружена ситуація. Тут противник застосовував важку артилерію тричі. Свої вітання з 25-ю річницею Незалежності України передали наші військові з Авдіївки промзони. Пропоную послухати. Учасникам АТО з нагоди Дня Незалежності Віталій Кличко вручив державні нагороди та відзнаки Київського міського голови. Медалі «Честь і слава».
«Слава держави». Нагороди отримали також і видатні кияни, тобто ще також входили в цю лікарі, вчителі, підприємці, волонтери і люди, які, власне, в люди мистецтва також входили. Тож, українці пам'ятають тих і вірять, що тих, хто боровся і далі бореться за незалежність нашої країни. Тож, і ми будемо далі продовжувати. І сьогодні, власне, в такий знаковий день, я пропоную, що українцям, нам, нашим українцям, треба відсвяткувати це свято, відзначити його достойно. Тож, те, що сьогодні буде відбуватись у столиці... Головною подією столиці сьогодні стане, звісно, парад, який відбудеться вже буквально менше, ніж за годину. А що відбуватиметься після параду, обирати вам. А для цього ми підготували спеціальну рубрику. Тож, далі у нашому сюжеті короткий екскурс подій, що відбуватиметься сьогодні в столиці. Маленьких мешканців столиці запрошують сьогодні на центральну площу ВДНХ. На честь святкування 25-ї річниці незалежності України там для них буде облаштовано декілька локацій. Зокрема, на вас чекають безкоштовні дитячі активності, різноманітні майстер-класи, ігротека, літературно-ігровий майданчик та наукове шоу. Не сумуватимуть на святі і батьки. Спеціально для них підготували не менш насичену програму зі спортивними та музичними подіями та зоною фудкорту. Офіційне відкриття заплановане на 10-ту годину. До 25-ї річниці незалежності України Національний центр народної культури «Музей Івана Гончара» запрошує всіх охочих відвідати виставковий проєкт «Мудрість народу», у якому молоді ілюстратори та графічні дизайнери створили композиції, що розкривають цікавий підхід до сучасного українського плакату. Поглянути на яскраві фотографії з оригінальними шрифтами та народними прислів'ями, що прикрашені орнаментами та образами народної мудрості, можна сьогодні о 14-й годині. Вхід вільний. Сьогодні в рамках святкування 25-ї річниці незалежності України на Хрещатику українські родини створять найбільшу мапу мрії української сім'ї. Стати учасником фестивалю дуже просто. Потрібно загадати всі свої найзаповітніші бажання, домовитись з усіма членами вашої родини та разом прийти на 11-ту годину до будівлі КМДА. Фломастери, олівці, ручки, клей, журнали та ватмани видаються всім охочим прямо на місці події. Партнери заходу обіцяють порадувати маленьких учасників фірмовими подарунками, цікавими уроками, вікторинами та навчальними іграми. Провести святковий день у сімейному колі і стати активним учасником свята національного масштабу можна сьогодні у парку Феофанія. О 14-й годині тут розпочнеться святкова програма за участі фольклорних гуртів та бандуристок і улюблених казкових героїв. О 16-й на всіх охочих чекає безкоштовна екскурсія парком, запалення святкового вогнища, ляльковий театр та запуск повітряних кульок на щастя. А якщо завітаєте на свято у вишиванці, ще й автоматично візьмете участь у конкурсі на найкраще сімейне вбрання. Призи та смачні пригощення чекають на вас. Усіх охочих незабутньо відсвяткувати День народження України запрошують сьогодні до простору парковка. Для вас працюватимуть музична, літературна, театральна сцени, ярмарок хендмейду і фудкорт від учасників шоу «Майстер-шеф». Також відвідувачі зможуть послухати на заході лекції відомих літераторів, взяти участь у майстер-класах з петриківського розпису, гончарства, вишивки, каліграфії та насолодитися музикою таких музикантів, як Гапочка, Запаска, Вівіан Мор, Один в каное і багато інших. Свято вільних та незалежних людей «Незалежність в тобі» розпочнеться сьогодні об 11:00 за адресою вулиця Ізюмська, 7. Ранок по-київськи триває, ну і традиційно цій порі наші колеги із СТН підготували свіжу добірку інформації, тож далі передаємо слово Олександрі Роздорожній. Мої вітання, 9 на годинку, отже саме час поділитись, якими новинами вже відзначився цей святковий ранок. Ставати на ноги нашим бійцям допомагають німецькі лікарі безкоштовно. І ще 6 українських бійців забрав на лікування до Німеччини Бундесвер. Усі отримали важкі поранення під час бойових дій на сході України. Комплексне та тривале лікування у німецьких лікарнях бійці проходитимуть протягом року. Вперше така акція відбулася у березні 2014-го. Тоді до Німеччини перевезли громадян України, які отримали поранення під час подій на Майдані. Це вже 6 транспортування. За 2 роки лікування у військових шпиталях Німеччини пройшли понад 80 поранених бійців. І організатори запевняють, ця акція не остання. Ця співпраця була направлена на те, щоб відібрати з тої кількості травмованих і поранених, які на сьогоднішній день
знаходяться в нашому національному військово-медичному клінічному центрі і в інших військово-медичних клінічних центрах Збройних сил, саме тих пацієнтів, які на сьогодні потребують такого високоспеціалізованого і високоспеціалізованого лікування. Ми маємо врятувати та відновити функціональні можливості кінцівок або вражених частин тіла пацієнтів. І не менш важливе завдання – подолати інфекцію. На жаль, багатьох поранених розвиваються хронічні інфекції, що потребують не одного операційного втручання. До Дня Незалежності Трастовий фонд НАТО передав Українському медико-соціальному центру ветеранів війни, що на Київщині, найсучасне реабілітаційне обладнання. Надане устаткування повністю відповідає потребам пацієнтів та охоплює всю необхідну розробку суглобів та хребта. Відтепер відділення фізичної реабілітації центру збагачене тракційним столом для витяжки хребта та спеціальними апаратами тривалої пасивної розробки окремо для кожного виду суглобів – колінного та стегнового, плечового, ліктьового та зап'ястя. Загалом на даний час НАТО організовує 5 трастових фондів для України. І сьогодні через масові урочисті заходи з нагоди 25-ї річниці Незалежності України у столиці значно посилять заходи безпеки. У місті чергуватимуть до 5 000 правоохоронців. Особливо пильнуватимуть у центрі Києва. Довкола встановлені рамки металошукачів. Також поліція перевірятиме громадян поверхнево. Киян та гості міста просять із розумінням поставитись до заходів безпеки та за можливості мати при собі документи. До уваги водіїв, сьогодні у місті на багатьох вулицях вже перекрили рух транспорту. Зокрема, на час проведення легкоатлетичного забігу у Вишиванках обмежено рух до 1-ї години дня на Русанівській, а до півдня на Дніпровській набережній. Вулицю Івана Мазепи перекрили до 8-ї вечора задля проведення фестивалю «Печерський вернісаж». А у зв'язку з проведенням військового параду, який, до речі, розпочнеться вже за годину, закритий для проїзду Хрещатик та прилеглі вулиці. Вже перекриті дороги за маршрутом руху колон від вулиці Маршала Рибалки до Хрещатика і обмежено рух на вулицях за маршрутом іншої колони від заводу «Авіант» по вулиці Туполєва до Хрещатика. Також закриті станція метро «Майдан Незалежності» на вхід та вихід та Хрещатик, зокрема, вихід на Інститутську. Майте на увазі, плануючи свої поїздки містом. А через ремонтні роботи сьогодні з 9-ї вечора і аж до 1-го вересня частково перекриють рух транспорту на Південному мосту. Там тривають роботи з капремонту деформаційного шва. Буде обмежено проїзд в 3-й та частково 2-й смугах руху в напрямку з проспекту Миколи Бажана до центру міста. Сьогодні з нагоди Дня Незалежності для киян та гостей столиці підготували чимало пізнавальних програм, концертів, виставок та фестивалів. Зокрема, всеукраїнський фестиваль-конкурс відбудеться на Співочому полі. Флешмоби та розважальні заходи пройдуть на Хрещатику та у більшості київських парків. Свято біля фонтанів відбудеться навпроти вулиці Ентузіастів. Всеукраїнська акція «Україна єдина» на Контрактовій площі. Печерський вернісаж на вулиці Івана Мазепи. Виступ народних колективів триватиме у Маріїнському парку. Оркестр можна буде послухати на Контрактовій площі, а Великий симфонічний оркестр гратиме на Майдані Незалежності з 9-ї вечора. Святковий концерт на Софійській площі розпочнеться так само о 21-й. Телеканал «Київ» транслюватиме його наживо. А столичні родини запрошують створити спільну карту мрії. У рамках флешмобу «Молода країна», присвяченого святкуванню 25-ї річниці Незалежності України. Мета заходу – звернути увагу українців на сімейні цінності і відродити віру в сім'ю. Це вже 6-й фестиваль. У 2011 році на заході встановили національний рекорд. Карта мрії, яку разом склали родини, сягала завдовжки 59 квадратних метрів. Організатори очікують, що цього року участь у флешмобі візьмуть близько 200 сімей. Акція розпочнеться о 12-й навпроти виходу з метро «Хрещатик». До слова, фестиваль відбудеться одночасно в 15 містах України. А напередодні у музеї Пирогова із живих квітів виклали найбільший прапор України. Такий великий, що навіть потрапив до Книги рекордів Гіннеса. До встановлення нового світового рекорду долучилась вся Україна. Квітами для стягу обрали чорнобривець і петунію через простоту вирощування та витривалість у спеку. Слідкував за встановленням нового світового рекорду представник з Книги рекордів Гіннеса. Попередній належав Саудівській Аравії. Він складав 10 000 квадратних метрів. Площа українського стяга більше 13 000. Найбільший у світі прапор України можна побачити у музеї під відкритим небом до 29 серпня. Потім його розформують і передадуть до всіх шкіл України, щоб державні стяги оквітчили подвір'я навчальних закладів.
Мы планировали сделать 15 тысяч квадратных метров, но получилось реально порядка 13 тысяч квадратных метров, чуть меньше, по той простой причине, что руководители региона и население региона попросили оставить часть флагов на празднование Дня флага независимости в регионах. Коли я зробив заміри, побачив, як розставлені всі квіти і оцінив загальну картину, то отримав результат 13 057 квадратних метрів. І, відповідно, світовий рекорд було встановлено. Наразі в мене все. Загалом про всі події в столиці наші глядачі зможуть дізнаватися протягом дня під час марафону. У нас щогодини будуть прямі увімкнення з різних районів столиці, тож приєднуйтесь, розпочинаємо о півдні, одразу після трансляції військового параду. Ну а ранок по-київськи продовжується, святковий настрій, позитив та бадьорість готові вам дарувати наші Андрій та Катя, а ще багато цікавої та корисної інформації. Дякуємо тобі, Саша, за те, що була сьогодні з нами, повідомила таку велику кількість важливої інформації. Ми сподіваємося, що тобі сьогодні випаде нагода відвідати якийсь один із святкових заходів і обов'язково бути у піднесеному і урочистому настрої. Тож тобі бажаємо гарно провести цей день. Вдалого святкового дня бажаю також я вам та усім нашим глядачам. Дякуємо. Дякуємо тобі, Сашо. Ми ж продовжуємо святкувати 25-ту річницю незалежності України, а тому не втомлюємося приймати привітання з різних куточків світу та ділитися з вами різноманітними цікавинками з життя нашої держави. Тож залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити. А ми повернемось за декілька хвилин. Сьогоднішній день увійшов в історію як одна з найдорожчих святинь українського народу. Довгий шлях був пройдений до незалежності. Історичні вторгнення і війни, боротьба з панами і окупантами, довгі роки радянського режиму, який не бачив Україні незалежну і повноправну державу. До своєї незалежності Україна йшла тяжким, жертовним шляхом і дорого за неї заплатила. В основі української державності – століття боротьби наших предків, у якій формувалася ідея самостійності. Незалежністю ми завдячуємо не лише тим, хто свідомо присвятив своє життя цій ідеї, а й тим, хто об'єктивно працював для України. Вирощував хліб, добував вугілля, зводив житло, створював музику, народжував наукові ідеї. А найбільше завдячуємо тим українським героям, які у важкий час становлення нашої держави усіма способами боролися за її свободу. Про здобуття незалежності та про всі періоди в історії дивіться у наступному сюжеті. У січні 1654-го у Переяславі відбулася Козацька Рада, яку потім у царській Росії, а згодом і в СРСР, приховували, як могли, від підручників історії. Але поки на так званих березневих статтях висихали чорнила, почався спільний похід україно-московського війська проти Польщі. Проте вже незабаром Москва в обхід козаків підписала з Польщею мирову. Богдан Хмельницький вважав це зрадою і скасував дію всіх угод. І аж до своєї смерті Хмельницький відкрито виступав проти Московії. Але радянська, а згодом і російська історіографія цей факт також замовчувала. Тож воз'єднання братських народів було просто міфом. Власне, Гетьманщина, яка постала за часів гетьмана Богдана Хмельницького, це, власне, була суверенна держава, і фактично незалежна, яка, власне, виборювала право своє на існування в боротьбі з Річчю Посполитою, з іншими опонентами. Рік 1917, жовтень. Під час установчих зборів партія так званих більшовиків програє. Щоб поразка не відбулася, Ленін за німецькі кошти фактично зробив державний переворот. А вже у грудні Росія почала неоголошену війну проти молодої української держави. Тоді уряд Центральної Ради не хотів утримувати власну армію, тож довелося годувати чужу. Практично рік мир в Україні забезпечували німці. На зміну слабкій Центральній Раді прийшов диктатор Скоропадський. Протягом 1917-21 років, це, власне, роки існування УНР, хоча в 18-му році називалася трошки інакше, називалася Українська держава, коли очолював гетьман Павло Скоропадський, але зміст, власне, був той самий. Це була незалежна країна, яка, власне, повний суверенітет була оголошена четвертим універсалом Центральної Ради, але втримати незалежність тоді не вдалося. Тож, як тільки німецька армія покинула Україну, до нас увірвалися банди різних мастей. Червоні і білі. Хто тільки не хотів загарбати ласий шматок нашої держави. Центр опору тоді був у Холодному Яру. Подолавши біляків, Ленін всі свої сили сконцентрував в Україні. Обіцянки від комуністів щедро сипалися у вуха українців. Втомлені війнами українці повірили, крім кількох атаманів Холодноярщини, які боролися аж до 30-х років. Але замість українізації була русифікація. Замість колгоспів селянам був голодомор. Замість свободи – репресії і путівки в Сибір. В 1944-му Червона армія практично повністю займає Волинь. Розвідка доносить у Кремль про страшних бандерівців та їх армію. Комуністи почали переслідувати УПА і знищувати все українське.
український визвольний рух, особливо після того, як перейшов глибоке підпілля, тобто став діяти виключно підпільними методами, проіснував аж до початку 1950-х років, а окремі підпільники переховувалися і пізніше. Останню Криївку УПА НКВС знищило аж у 60-му. Але виникає рух шестидесятників. Були так звані табірні повстання, але радянська влада їх придушувала і ретельно приховувала. У 80-х виник рух за перебудову, а в 90-му студенти на Майдані Незалежності у Києві влаштували революцію на граніті. І от нарешті, після невдалого путчу у Москві, 24 серпня 1991 року Верховна Рада УРСР утворила акт проголошення Незалежної України. Початок 20-го століття був досить важливим для України. У 1917-1921 роках дуже велика кількість різних сил вели боротьбу за владу в Україні. В 1917 році він створив власне нову сторінку в історії. В Україні було створено незалежну державу, але врешті-решт після декількох спроб влади в Україну захопили більшовики. У роки радянської влади відбулось перетворення українського народу. Страшні події 20-го століття не можна визначити інакше як національну катастрофу. Одним із найважливіших засобів внутрішньої політики, що призвела до цього, був масовий терор. Детальніше про це ми поспілкуємось з директором Музею совєтської окупації України Романом Круциком. Він вже завітав до нашої студії. Пане Романе, доброго вам ранку. Вітаємо вас насамперед зі святом. Я вітаю вас теж зі святом Незалежності. Сьогодні ми вже говорили в нашій студії про період козаччини в Україні, про першу українську незалежність. Тож, з вами хотілося б поговорити про окупацію радянськими військами України. Що це був за період і чи можна це назвати все ж таки збройною окупацією? Звичайно. Знаєте, так сьогодні можна зараз провести аналогію з теперішнім часом. Як тоді казали, що в Україні громадянська війна, так і тепер кажуть, що громадянська війна, а тоді казали, що в Україні йде громадянська війна, а росіяни тільки допомогли повсталим українцям зброєю. А в дійсності це була чисто військова окупація. Як засвідчують військові документи, я буду говорити мовою документів, на осінь 20-го року на Україні було вже 1 100 000 російських військ. Документи говорять про те, що українцям не довіряли. Якщо десь був сформована якась частина, де був високий процент українців, її тут же розформовували. Телеграми йдуть з України більшовицьких керманичів, йдуть в Росію, в різні губернії, про те, щоб прислати поповнення, і вимагається, щоб поповнення було із великоросів. Так в архівах значиться росіяни, українці малороси, росіяни великороси. Тобто оця російська 1 100 000 російська армія – це була окупаційна армія для України. І вже на весну 21-го року на Україні стояло 25 російських дивізій, які були компоновані у 5 різних армій і різні додаткові частини. Тобто це була абсолютна окупація. Але в той час це було прикрито гаслом, що це громадянська війна, а Росія десь там трошечки допомагає зброєю. Так, як сьогодні говориться про те, що відбувається на Донбасі. І якщо... Ви вже, до речі, да, ви вже провели аналогію з тим, що відбувається зараз, і з тим, що відбувалося тоді. Як тоді українці сприйняли таку збройну окупацію? Звичайно, що українці негативно сприйняли цю збройну окупацію. На Україні починаються масові селянські повстання. Ми дослідили, їздили по всіх архівах України і вибирали військові документи, документи правоохоронних органів, тодішніх партійних органів, і встановили, що з 17 по 32 рік на Україні відбулося 168 збройних повстань. Знаєте, сьогодні важко собі подумати, тому що ми теж думали, які події називали повстаннями. І коли читаєш повідомлення якого-небудь партійного органу про те, що там між такими-то селами діє повстанський загін, які мають стільки-то кінних, там сотень, скільки-то піших, мають дві гармати, мають стільки-то кулеметів. Це були такі потужні повстанські загони. І 268 збройних повстань.
Ми їх розділили на дві частини. Перша частина – це 17-23 рік, бо вже після 23-го року, після першого Голодомору, повстання трошки стихли, тому що голодні селяни не могли підтримувати повстанців. І другий період – це є 28-й рік, це початок великої колективізації суцільної. І далі. Кількість повстань майже рівна, яка була до 23-го року, яка була після 23-го року. По суті, яку політику побудувала собі Росія навіть до останнього часу. Говорилось про те, що на Східній Україні все добре, тут вже там радянська влада, прийшла радянізація Східної України, а вся біда в Західній Україні. Тобто то, що відбувалося на Східній Україні, оця велика кількість повстань, оця підпільна боротьба, це вже замовчувалося, воно було притиснуте, замовчувалось, а була вказівка показана на Західну Україну, а там живуть бандити, там живуть бандерівці, і з ними треба боротися. Отака була загальна політика. І коли ми з архіву витягнули ті документи, подивилися на таку величезну кількість повстань, і я, як житель Західної України, коли приїжджаю до себе в області, приходиться зустрічатися з людьми, і там ще багато, звичайно, старших людей, учасників УПА, і я їм говорю, що ви так дуже не гордіться, що от ви такі були герої, бо на Сході України боротьба була набагато більш масштабнішою, ніж на Заході України. Ну і, власне, ви вже заговорили трішки про Голодомор, перший Голодомор. Як, власне, чи можна сказати, що це був як засіб впливу, можливо, населення на владу? Ви знаєте, як я говорив про те, що вже на осінь 20-го року на Україні було 1 100 000 російського війська. Що це було за військо? Це в Росії проводилась мобілізація. І тих, яких призвали на армію, призвали різних людей, там не дивилися, були і злочинці, кримінальні, то все. І їм говорили, от їдете на Україну, а там є хліб, там є багатство, там все ваше. І вони, коли приїжджали на Україну, навіть часом не обмундіровані, вже тут їх одягали, поселяли коло якого-небудь села чи великих кількох сіл. І селяни були зобов'язані годувати цю армію, одягати. А вони по ночах пили, робили злочини. Ми, наприклад, вибрали документи, повідомлення тодішньої прокуратури, військові повідомлення, НКВД повідомлення, які злочини робила оця окупаційна армія. Ну, напевне, всі ви вивчали історію, знаєте, що таке контрибуція. Це був дуже поширений метод, як боротися з українськими селянами. Це накладали контрибуцію. Оточували яке-небудь велике село чи велике місто і виставляли. Ви маєте здати стільки-то мільйонів грошей, стільки-то худоби, стільки-то коней, стільки-то там, говориться, брички, упряжі і так далі. Якщо селяни відмовлялися, тоді починалися розстріли, арешти і так далі. Є такі цікаві документи, ми знайшли, це село Старовіровка, три села в Харківській області, які пишуть відповідь тим військовим частинам, що ми могли би пустити вас в село, але ми знаємо попередні військові частини, які стільки-то нас пограбували господарств, зґвалтували стільки-то жінок, стільки-то дівчаток віком 10-12 років, і тому ми не пустимо вас в наші села. І три села взяли зброю в руки, це було десь більше як 1000 повстанців, і вони тримали оборону, і більшовики кинули кілька військових частин, і ті села були повністю знищені. Оце такий, знаєте, метод був боротьби. Дуже цікаво, так, що метод, один з методів боротьби в ті часи було це робити з українців доносчиків. І от ми знайшли Мелітополь, це з південь України, чоловік ходив на збори просвіти. Його НКВД арештували, почалися різні допити, але він не був причетний до ніякої організації, але тим не менше... Його залякали. Допити закінчилися тим, що з нього беруть розписку, що я такий-то, зобов'язуюсь,
боротися із контрреволюцією, особливо з Петлюрівщиною. І я віддаю в залог свою любиму дружину і матір. Якщо я не буду виконувати моє зобов'язання, то вони підлягають смертній карі. І, звичайно, що не всі люди витримували, якщо у нього забрали сім'ю, дітей, дружину, і погрожують їх розстріляти. І люди йшли на те, що йшли на співпрацю з тими більшовиками. Так, можна, залишалося іншого варіанту. Можна наводити багато прикладів, тому що Україна стала полігоном для випробовування нових методів репресій. Бо дуже часто науковці люблять хвалитися, що, знаєте, от все-таки там на початку 30-х років була оголошена українізація. Uh-huh. Отак називали по-історичному, що це корінізація, де треба було ставити кадри місцеві і так далі. Але це, знаєте, очевидь, нібито так було, голосно оголошено. А в дійсності вже в 26-му році такий собі Карл Карсон, це був заступник Балицького, а Балицький 17 років очолював каральні органи України, вийшло таке його розпорядження внутрішнє по НКВД, що взяти на облік всіх українських інтелектуалів із Академії наук, із служителів культу, церкви та тих інтелектуалів, які під впливом українізації повернулися з-за кордону на Україну. Тобто тих всіх людей брали вже на облік. І ми маємо вже потім 37-38 рік, де почався суцільний терор, де тих всіх облікованих людей арештовували, винищували і так само. Або такий є циркуляр, зовсім недавно ми знайшли документ, це на Полтавщині, коли з Харкова, з ЦК тодішнього. Ну, на жаль, у нас трішки ефірний час вичерпано вже, і ми дуже дякуємо вам про за такі історичні факти. Ми обов'язково вас ще раз запрошуємо в нашу студію, щоб ми поспілкувались більш детальніше. Дякуємо, що завітали, знайшли таку можливість. Швидко пройшов час. Ми ж нагадаємо, що у нашій студії був директор Музею совєтської окупації України Роман Круцик, і говорили ми про радянський терор в Україні. Наш ефір не на секунду не зупиняється, ми продовжуємо. І сьогодні будемо ще цілий день дивувати вас новими, цікавими та історичними фактами з життя нашої країни. І повернемось до вас вже трохи менше, ніж за кілька хвилин, тож дочекайтесь обов'язково, щоб нічого не пропустити. Доброго святкового та бадьорого всім ранку. Ми продовжуємо наш ранок по-київськи, а тому традиційно для сьогоднішнього ефіру передаємо слово нашій колезі Альоні Гарячій, бо день народження без пісні неможливий. А наша колега вже підготувала музичний сюрприз для нас. Це так, Альона? Так, звісно, друзі. Щиро рада знову вас вітати. Ми продовжимо святкувати разом з усією країною День Незалежності і, звісно, дарувати всім глядачам телеканалу «Київ» музичні привітання. Окрім того, що українські пісні є дійсно живими оберігами нашої нації, вони також є справжнім відлунням, історичним відлунням українського народу. І саме ось таку пісню, яка повертає нас до нашого історичного коріння і підготувала для вас вже наша гостя, керівник Київського академічного ансамблю української музики «Дніпро», співачка, заслужена артистка України, пані Олена Кулик. Пані Олено, вам слово. Дякую. Я хочу подарувати в цей святковий день пісню на вірші Тараса Григоровича Шевченка «За байраком байрак». Нехай вона прозвучить для всіх тих, хто у всі часи, у всі віки боровся і сьогодні бореться за волю і незалежність нашої країни, ім'я котрої – Україна. За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак, із могили козак, стає сивий похилий. Стає сам уночі, іде в степа йдучи, співа сумно співає. На носи
Та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло товариства лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти по своїй, по землі, свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились і отут полягли у могилі закляті. Та й замовк, зажурись, та й на спис похились, став на самій могилі. На Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голоси. Дніпра і села луна гаєм гула, третій півні співали. Провалився козак, стрипнувся байрак, а могила застогнала. Пані Олено, я вам безмежно вдячна за таке чуттєве виконання. Я вам дякую дуже. Я нагадаю, що вас вітали з Днем Незалежності таким прекрасним співом. Співачка, заслужена артистка України, пані Олена Байрак. Студія, передаємо вам наш настрій. Дякуємо тобі, Альоно. Дякуємо за таке проникливе виконання пісні на вірші Тараса Григоровича Шевченка. Ти продовжуєш нас дивувати, і я сподіваюся, що продовжиш дарувати теж нам настрій святковий нашим телеглядачам. Ну, ми ж продовжимо ранок по-київськи, тож не перемикайте, тому що в нас дуже багато свіжої інформації. Ну, а ми продовжимо наш урочистий ефір і не втомлюємося зв'язуватися з різними куточками нашої неньки України, аби привітати кожного із Днем Незалежності. І саме зараз у нас на телефонному зв'язку з Одеси Тетяна Маркова, директор Департаменту культури і туризму Одеської міської ради. Про головні урочисті заходи міста біля моря поговоримо просто зараз. Доброго вам ранку! Доброго ранку, країна! Доброго ранку, країна! Вітаю вас, Одеса, з великим святом, з Днем Незалежності нашої чудової країни. Ми розпочали сьогодні вишиванковим забігом. У 6-й ранку побігли наші юнаки та дівчата. У 9-й було покладання квітів до Тараса Григоровича Шевченка. Зараз на театральній площі встановлена велика сцена і екран, де йде трансляція пряма з міста Києва, з столиці нашої рідної країни, де ми побачимо і будемо співати всім містом гімн Одесі, а далі привітання нашого президента Петра Порошенка. Але вже декілька днів в Одесі йдуть святкувальні заходи, тому що ми маємо такий вишиванковий фестиваль, який визнаний на всю країну. Ми розповсюджували цю інформацію, до нас приїхала дуже велика кількість гостей. Ми мали флаг країни вчора 25 метрів на Потьомкінських сходах. Ми маємо сьогодні ланцюг вишиванковий, це буде наш рекорд України. Люди в вишиванках на Потьомкінських сходах будуть ставати і взяти за руки, як ми їдаємося всі в нашій країні. Сьогодні у 9 вечора на театральній площі буде
вистава нашого українського славетного українського театру «Тіні забулих предків». Дуже велике святкування, велика кількість заходів. Кілька днів по тому ми мали виставу у нашому театрі опери та балету з Любов'ю зі Львова, а потім ми пропонуємо приїхати в Львов з таким же концертом, з таким же привітанням з Одеси. Тому ми святкуємо разом з усією країною і сподіваємося, що цей святковий настрій мають зараз усі мешканці нашого міста. Дякуємо вам, і справді дуже насичений день буде сьогодні у Одеситі. Ми ж також передаємо усім запалили мешканцям так, вітання сьогодні з Днем Незалежності. І нагадуємо, що в нас на прямому зв'язку була одеситка Тетяна Маркова, директор департаменту культури і туризму Одеської міської ради, і розповіла про заходи, які сьогодні відбуватимуться в Одесі. 24 серпня кожен українець святкує День мужності, День щирості, День спільної любові до своєї батьківщини. Бо ж саме у цей день народилася наша вільна, соборна та незалежна ненька Україна. До речі, Андрію, от що для тебе Україна? Ти знаєш, Катю, нехай це буде банально, але це моя батьківщина і з нею поєднане все моє життя. Тут я народився, виріс, пішов до школи, тут мешкають мої батьки, рідні, друзі, знайомі. І якщо взагалі підсумувати, це Україна – це мій рідний дім. А от що тобі спадає на думку, Катю, коли тебе запитують про те, що для тебе Україна? Ти знаєш, коли я чую слово «Україна», на душі завжди стає так тепло, що хочеться, ну якщо не співати, то хоча б декламувати вірші українською мовою. Зізнаватися в коханні, бо мені здається, лише наша мова має таку кількість пестливих слів. Ну, от, власне, про те, що значить слово «Україна» для мешканців та гостей столиці, вирішив дізнатися наш журналіст Андрій Нєшин. І деталі дивіться у нашому сюжеті. Свою Україну любіть. Любіть її в годину люту, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Ці слова належать великому кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченка. В іншому своєму вірші до України він писав: «Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава Україні». Ці слова, як ніколи, актуальні зараз. Тому ми вирішили запитати у киян та у гостей міста, що для них є Україна. Народилася, за це я її люблю. Я тут живу, тут працюю, виховую внуків. Це все моє рідне. Я була за кордоном, я працювала за кордоном, але я повернулася назад на свою батьківщину. Я взагалі люблю Україну, бо це моя батьківщина, це моя держава. І коли мене питають, чи хочу я кудись поїхати після навчання, я не хочу. Ну, я просто я люблю Україну, це моя країна. Для мене це коли уся країна розуміє, що це здобуток усього людства, яке населяє Україну, тобто це якось свято, яке пов'язує всіх українців разом. Взагалі для мене День Незалежності – це окреме особливе свято, тому що протягом всієї історії Україна дуже боролася за свою свободу. Нам вона дісталася дуже важко, дуже довгим тернистим шляхом ми йшли до цього. Тож свято Незалежності – це як свято взагалі української нації та її становлення. Для мене це родина. Я 7 років прожила за рубежом. Вот. І коли я уїжджала, ну, перший рік, я, ну, це було давно, я їхала в смислі, що я на Україні жити не хочу. Вот. І з кожним роком, ну, будучи за рубежом, я хотіла домой, сюди. Для мене це дом, це родина, я не знаю, там це звучаще слово, тут все родне, не знаю, вот теж дерев'я, воздух. Родителі, друзі. Це дуже велике свято, ну, дуже грандіозне свято, і це означає, що це наша перемога, що ми стали незалежними. Про рекордні прапори, які були коли-небудь пошиті в Україні, ми вже неодноразово говорили у нашій студії. Згадали про них вже і сьогодні, а сьогодні далі у Києві у рубриці «Київ у цифрах» пропоную згадати ще й про рекордну українську символіку. Відтак, найбільший у світі герб України з рису виростили науковці з Херсонщини. Унікальність такої роботи вже визнали представники книги рекордів України. На рисовому полі українська символіка сягає 24 метри завдовжки і 16 метрів у ширину. За словами аграріїв, все починалося з маленького гербу, який змоделювали на комп'ютері, а потім у масштабі перенесли на поле для того, щоб символіка була більш виразною. Його засадили особливим видом рису з чорним листям.
Ну а от найбільший в Україні лабіринт у формі тризуба знаходиться у передмісті Києва. Його протяжністю становить 6 кілометрів 217 метрів, а загальна площа дорівнює 4 гектарам, що в сукупності дорівнює 5 футбольним полям. До речі, це найбільший лабіринт в Україні, вирізаний просто небо і зафіксований Національним реєстром рекордів України. Лабіринт має вигляд великого герба України з надписом «Єдина країна». На сьогодні найбільший державний прапор України з жовтих квітів є жовто-синій стяг, що був висаджений на схилах Дніпра у Києві. У 2014 році на його оздоблення пішло понад 6 тисяч саджанців. Жовтий колір прапора забезпечували звичні нам чорнобривці, а от синій – рослина агрегатум з родини айстрових, яка походить із Південної Америки. Однак на новий не лише український, а й світовий рекорд претендує національний стяг України, який висадили живих саджанців у Національному музеї Пирогово. Там квітковий жовто-синій прапор простягся на 15 тисяч квадратних метрів. Рекорд можна по праву вважати національним ще й тому, що в акції були задіяні районні і обласні центри всієї України, які надсилали набори квітів для прапора. Зокрема, найбільші саджанців надійшло з Донецької, Харківської та Луганської областей. Також квіти надходили із Мар'їнки, із місць, які розташовані в зоні проведення антитерористичної операції. Тож чекаємо на підтвердження рекорду книгою Гіннеса і продовжуємо далі знайомити вас з святковими подіями. Ну і, власне, від найсвіжіших новин пропоную перейти до оперативної інформації зі столичних доріг. І для початку нагадую водіям про перекриття столичних шляхів. Зокрема, обмеження руху діятимуть на час проходження колон військової техніки до місця проведення параду і на час самого параду, а також з 8 години ранку передбачено тимчасове закриття станцій метро Майдан Незалежності та Хрещатик на вхід та вихід. Тож заздалегідь плануйте свої маршрути, щоб не потрапити у затори, не пропустити все найцікавіше. Ну а яка ситуація зараз на автошляхах, я пропоную розказати тобі, Катю. Я, ви знаєте, з радістю це зроблю. І, ви знаєте, дуже дивно виглядає те, що наразі 0 балів показують затори у центрі і взагалі у столиці. Найбільше ускладнення руху зараз відбувається на мостах, а саме з лівого берега складно дістатися на правий південним мостом. Там наразі 3 бали показують затори, тому тягнуться автівки. Всі останні – Московський міст, міст Метро, міст Патона та Дарницький міст – в обидві сторони їдуть дуже вільно. Тому спокійно можете вирушати на святкування Дня Незалежності, 25-ї річниці, щоб побачити і встигнути всі події. Щодо заторів на автошляхах – хочу нагадати, що перекрита вулиця Хрещатик, вулиця Велика Васильківська, Жилянська, бульвар Тараса Шевченка, тому краще оминайте ці вулиці. Є також невеликі затори на набережних. Дніпровська набережна зараз тягнеться, там швидкість потоку 23 км на годину і вулиця Раїси Окіпної 27 км на годину. Всі інші вулиці досить таки активно рухаються. Чи може просто тому, що їх не вибирають наші водії сьогодні, чи просто тому, що сьогодні все ж таки вихідний день і рух як піший, так і автівками дуже вільний. Ну що ж, така інформація була зі столичних автошляхів станом на цю годину. Ми ж бажаємо всім водіям та пасажирам гарної автомандрівки і продовжуємо наш жвавий, наш святковий ефір «Ранку по-київськи». В усі віки державний прапор був однією з найвищих і найшановніших знаків для українців, який символізує єдність. Здавна воїни використовували під час змагань певні символи, що мали вказувати місце збору загонів, підіймати бойовий дух війська. Найчастіше це був шматок тканини, прикріплений до списа. На князівських стягах давні слов'яни зображували богів, тотемні знаки, а після прийняття християнства – Ісуса Христа та різних святих. Трохи згодом прославилися на нашій території постійні земельні герби, на основі яких пізніше сформувалася національна символіка. Проте за часи Київської Русі державного прапора як такового ще не було. Існували лише князівські стяги, на яких здебільшого вживаним кольором був червоний, далі білий і блакитний, рідко жовтий. Використання жовтого та блакитного кольорів на прапорах України Руси простежується від прийняття християнства. Згодом ці два кольори набувають значення державних.
Ну, от про те, що поєднання синьо-жовтних кольорів властиве Україні, свідчить той факт, що Данило Галицький, засновуючи на честь свого сина Лева місто Львів, подарував йому його жителям герб, на якому зображено золотого лева на блакитному тлі. А прапори зазвичай виготовлялись відповідно до кольорів герба тієї чи іншої землі або країни. Тому багато хто вважає, що це і склало теперішній український прапор. Що ж, отак непомітно добіг кінця наш святковий бадьорий ефір. І на такій позитивній ноті будемо патріотичній, можу сказати, ноті ми будемо завершувати наш ефір. Але сьогодні, я думаю, сподіваюся, вам все сподобалось, тому що був такий позитивний настрій і піднесений дух. Тож ми бажаємо, щоб він вас залишався сьогодні впродовж всього дня. Ну і будемо прощатися з вами. Це був ваш ранок по-київськи. Передаємо також слово нашій Альоні Гарячій, яка з нами сьогодні була у іншій студії. Так, дякую, друзі. Я дійсно хочу подякувати всім, хто провів цей ранок разом з нами. Також хочу, щоб сьогодні кожен з нас відчув, що ми дійсно є частиною великої, гордої та безмежно талановитої країни. Ми ж наразі прощаємося з вами. Святковий день на телеканалі «Київ» триває. Хочу, щоб ви пам'ятали, що нам з вами дісталася найкраща батьківщина. Пишайтеся тим, що ми українці. Ну що ж, а ми зустрінемось завтра о 7 ранку, тож прокидайтеся разом з нами. Це був ваш ранок по-київськи.